Всім привіт! І ви на каналі AtomPlay, і це нова історія, яка завжди починається неочікувано і ніколи не знаєш, чим завершиться. Пару слів про себе. Я виріс в цьому селі. Вивчившись на маркетолога, я працював в престижній компанії Нібулан пана Олексія Опанасовича, але після дзвінка свого дідуся Миколи вимушений взяти відпустку і все покинути, щоб допомогти йому з фермою. Про себе трошки розказав, про те, що тут збираюсь робити, теж розказав. Тому, знаєте що? Погнали до діда отримувати роботу. Привіт, внучок! Привіт, діду! Що трапилось? Чого визивав? Та щось тиск останній час тривожить. Баба переживає, не пускає в поле працювати. Я зрозумів, ну тоді відпочивай, я постараюсь все сам зробити. Тільки підскажи, з чого мені почати? Почни з обробки поля. Візьми в гаражі трактор і культиватор на фермі. І оброби поле, що біля дороги. Добре, діду, зараз буду приступати. Не знаю, як хто, але я обожнюю повертатися до діда на ферму, йому з чимось допомагати. В принципі, він мене попросив ось обробити саме поле біля дороги. Ось це у нас є поле біля дороги, да, воно тут досить таке велике, і його, походу, потрібно ще раз. Хоча я дивлюся, воно вже наче вспахане. Що він хоче? Що він хотів від мене цей? Як я маю його обробити? Із того, що я бачу, мені здається, що тут не вистачає вапна трошки. Треба буде орендувати по ходу техніку. Да, до речі, давайте покажу, що в діда є на фермі. В діда на фермі представляю, можна так це назвати. Ну, зрозуміло, що в нас є тут комбайн, ось старенький такий культиватор, старенька сіялка, Green Plains якась, не знаю, ніколи нею не користувався. Як бачите, вона вроді як якась механічна, стопудово не електронна. Не знаю, чомусь в мене таке відчуття. Ну, зрозуміло, деякі тут прицепи, вантажівка, аби він міг перевозити це все. Зрозуміло, що це номера Черкаської області, хто не шарить, той, ну, походу, ніколи не був там. Так, що тут є ще? Що є ще? Ну, сарай якийсь, тут у нього кури раніше були. Щось курей, чесно кажучи, не наблюдаю. Я думав, що тут курей буде побільше. Невеличка фабрика. Походу, ми тут теж будемо працювати, але щось вона вже така, знаєте, застоявшася. Вон, все вже заіржавіло, треба буде якось сісти, попрацювати на ній. Ну і зрозуміло, куди ж без комбайна. Дідовий комбайн, звісно ж. А що ж ще може тут стояти? Домінатор! Да. Старенький, добренький домінатор, який в нього працював. Коротше, на якому ми працювали дуже давно. Он Made in Germany. Коротше, германський, бачите, навіть з Німеччини йому колись приганяли. Тут наклейки всі залишилися німецькі. Зараз покажу, що тут всередині. От такий добрезний у нас старенький, як він там, клас. Здається, клас він називається, якщо не помиляюсь. От такий. Ну, прикольний, непоганий. Коротше, для того, щоб тут на цій фермі попрацювати, навіть кондиціонер, он все в ньому є. В принципі, достатньо цього комбайна для такої невеличкої ферми. Тому нічого такого сверхъестественного ми тут не зможемо побачити в діда на фермі. Так, і зрозуміло, що в нас тут є гараж. І барабабабам, я зараз відкриваю, розвертаюсь. Ну що, ви готові? Я більш ніж впевнений, що ви давно не бачили в такому класному стані цей трактор. Представляю ХТЗ Т-150. Так, ХТЗ 150 1986 року.
Як ви бачите, в діда він прям в ідеалі. Я не знаю, дід за ним так дивиться, що ви навіть не уявляєте собі. Ну, по крайній мірі, дивився раніше. Зараз то не знаю. Зараз не підскажу, тому що я, чесно кажучи. Ой, давно за ним уже, давно на ньому не їздив, не знаю, що тут відбувається. Он навіть, походу, останнє якесь ТО, чи що він робив 20.02.2024, не знаю, ну наче щось таке там написано. Так, всередині зрозуміло, трошечки електроніки додавалося. Планшетик такий, і в принципі, в діда тут більше нічого на ньому не додавалося. Що, попробуємо завести? Давайте попробуємо завести його. Так, а ну давай, дорогенький, заводься. О, завівся, о, розкрутився фільтр. Да. Отакий у нього воздушний фільтр крутиться, коротше. Ну, я не знаю, дід його, коротше, зробив так, щоб у нього, коротше, не забивалася грязь і він міг нормально дихати через цей воздушний фільтр. Ой, він дихати, кажу. Комбайн, да, комбайн. Трактор міг спокійно собі дихати і не було все в пилюці прям такій в нього. Ну, непогана така ХТЗ-шечка, прикольна, мені дуже сильно подобається. Звісно, зрозуміло, що для того, аби мені почати працювати, мені що потрібно? Мені потрібно першим ділом відкультивувати поле. Тому зараз я буду, в принципі, виїжджати на ХТЗ-шечки і їхати культивувати поле. І знаєте, що я тут задумав? Я задумав замовити насіння і вапно наперед. Ну і, звісно ж, добрива. Тому що в нас тут є удобряшка. Ми будемо удобряти наше поле. Зрозуміло, що сіялка стара, в ній немає такої додаткової функції, як добрива розкидувати ще, окрім того, що сіяти. Тому прийдеться це робити мені самому. Чому я хочу замовити? Да тому що дід минулий рік нічого не позамовляв. В нього нічого немає, коротше, тут ні в сараї, ніде. А, ну і так, звісно, в нас ще є, щоб ви розуміли, раніше була, зараз вже, походу, вона не працює, так як пуста ось. У нас є ось така невелика теплиця, тут дід раніше вирощував гриби. Ну, я думаю, що ми теж будемо вирощувати гриби. В принципі, те, що дід зараз його закинув, нічого страшного. Я відновлю все це виробництво. Так. Це я їздив? О. Ні, я ще не їздив ніде, це дід кудись уже ганяв. Ще такі протектори, блін, прикольні. Ну ладно, то вже таке. Тому що? Тому першим ділом, знаєте, я зараз піду на поле. Да, я піду на поле. Першим ділом. Ну, і зрозуміло, що на поле я не піду просто так сам. Я, звісно ж, на ХТЗ поїду туди. Так, мені потрібен культиватор. А ну-ка. Давай, дорогенький. Блін, як я обожнюю цю ХТЗ. Чесно кажучи, єдине що, я вже забувся, як це все робити, приєднувати. Так, я, походу, ще трошечки далековато, треба ближче під'їхати. Да. От що, а це я вже точно позабував. Так, а ну тепер. О, тепер наче достатньо. Тепер треба буде підключити всі ці шланги, під'єднати. Зараз ще трошки жопу поверну. Отак десь. Ага, нормас. Должно приєднатися. Так, культиватор, в принципі, приєднали. Все, можна їхати на поле. Він ж, здається, не складається в нього, ні? Ні, він не складається. Отакий, який є культиватор цей. Ну, ладненько. Так, головне, песика, бумчика не задавить. Бум! Іди в сторону, блін. Диви. Що за псіна? Давай, тікай звідси. Здовбав, блін. Ходи оце поперед трактором. Так, ну я сподіваюся, що я його... Ні, я його не задів. Так, добре. Що там, машин, нічого нема? Можемо виїжджати. Я думаю, що всі мене бачать, в принципі, я ж не маленький. Так, і поїхали, що? Поїхали культивувати, блін, поле. Ой, як же ж я давно це не робив просто-напросто. Я вже тупо все позабував. Сподіваюся, буду рівно їхати, ніде не налажаю. Але, в принципі, в культивації налажати, я думаю, це неможливо.
ледь я встиг, коротше, за цілий день це все зробити. Чесно кажучи, прям реально все позабував. Як воно там працює, що потрібно, там, які речаги за що відповідають. Коротше, все позабував. Тому так. Тому дуже довго ось працював. Так, акуратно. Стоп, бордюрку не треба зачіплювати. Мені потім її ще прийдеться робити, якщо що. Цього не хочеться. Так, я там пролажу. Ага, трошечки вилажу, ну нічого страшного. Так, добре. Їдемо тоді на ферму. Мені тут заодно набрав тільки що цей кур'єр. Там мають привезти нарешті насіння, добрива, коротше, оце все. Вапно ще мають привезти. Тому що ми зараз будемо ще вапном оце поле закидувати. І для цього, звісно ж, мені прийдеться, як ви думаєте, що? Орендувати техніку. Тому так, я в принципі був готовий до цього. Діду казав, що нам потрібно покращити, ну тільки що з ним ось говорив недавно, нам потрібно покращити трохи. Так, я нічого не бачу. Нам потрібно покращити, коротше, продуктивність нашої ферми. Чуть-чуть. І я в нього заодно попросив виділити мені ось це поле. Ось цим полем хочу займатися я особисто, хочу вирощувати те, що для нас досить таки дивно. Я хочу вирощувати тут рис. Хочеться щось таке, знаєте, ексклюзивне, чого в нас ще не вирощували. Ну і заодно подивимося, якщо врожай вродить, то буде класно, якщо ні, то прийдеться, значить, значить гроші на вітер, коротше, от що. Не те, що прийдеться, а гроші просто будуть на вітер виконуті. Ну, зато буде дуже класний урок для мене, якщо вдруг не роде пшениця, пшениця, кажу, рис, так. Якщо рис не роде, значить все ж таки для нашої землі не можна садити на нашій землі рис. Буде мені зрозуміліше так. Так, хорошо. Що, я тоді ХТЗ-шечку ставлю в гаражик і погнали чекати кур'єра. Він десь сказав, що він уже на під'їзді, в принципі. Чув, діду, я пам'ятаю, що це в тебе не вся техніка, яка тут зараз на фермі є, а де дівся твій трактор John Deere? Ну, з навантажувач. Синку, він на ремонті, але в принципі мені телефонували, що його вже зробили. О, клас. Значить, треба буде їхати забирати. А де це ремонтна станція? Та он позаду нашої хати тут прямо відразу знаходиться. Може пішки пройтися забрати його. Тримай ключі. 5 minutes later. Ну, я так розумію, що дід саме мені мав на увазі про цю сервісну станцію. Машини Ролінсе. Не знаю, хто тут чим займається. Ось такий джондірчик є ще в діда, там 7810 джондір. Зрозуміло, що на нього стоїть навантажувач, не його саме, але все одно якийсь дає. Так, хорошо, що тоді? Сідаємо. Блін, ну який він старенький, звісно, але прикольний. В принципі, виглядає так непогано. Я, чесно скажу, не пам'ятаю, коли його дід саме купував. Тому відразу сказати не можу, чи я присутній був, чи ні. Бачу єдине, що він майже в фуловій комплектації в нього. Ну, як завжди, ви всі знаєте, у нас все з Америки женуть, і так само дід пригнав, попросив людей там знайомих пригнати йому цей джондірчик. Зато обзорність тут капітальна. Я чесно скажу, набагато краще, ніж в ХТЗ, на жаль. А можливо і на щастя. Бо дійсно дуже добре все видно. Так, чого я за цей трактор саме питав? Тому що я пам'ятаю, що в діда був якийсь навантажувач, а потім він його згодом продав. А продав він його і щось замінив. А от на що? Оце я якраз таки і забув. Ну, заодно зараз і згадав. Точніше, не те, що згадав, а побачив, на що він його поміняв. А поміняв він його, як ви бачите, на John Deere такого. Класно, класно. Зараз якраз таки приїде все те, що я позамовляв, і вивантажимо джондірчиком цим заодно. Ну що,
Нарешті до мене все приїхало. А що саме? Ось, ось скільки всього поприїжджало. 8 подонів насіння, 8 мішків з добривами, 8 мішків з вапном, і приїхала, я купив цистерну, коротше, для того, щоб знову почати виробляти гриби. І зрозуміло, що насіння теж для грибів скоро під'їде, десь там затримується в воді, коротше, теж має привезти мені спеціальні такі мішочки. І там будемо, коротше, вирощувати ще й гриби. Зрозуміло ж. Ну і для того всього мені потрібно їздити за водою, набирати її, он якраз таки в мене є відразу причеп для цього всього. Так, хорошо, що ж тоді? Йдемо за джондірчиком і будемо починати вигружати. Куди я це буду вигружати? А я й сам, чесно кажучи, не знаю. Я поки що не знаю, куди я буду вигружати. Я швидше всього, що ХТЗ-шку зараз звідси повивожу. Блін, а більше й нема що вивезти. Ну, походу, що ХТЗ-шку вивезу, і Джондіра більше тут. І Джондір теж більше тут не буде стояти. Тому ще попробую ХТЗ-шкою виїхати. Сподіваюся, що не прийдеться Джондіра виганяти першим. Ні, вроді пролажу. Так, блін, треба було відразу, звісно, підготуватися, ну ладно, вже як є. Десь сюди його, мабуть, поставлю. Точніше, кого його? Джондірчика сюди поставлю. А, ХТЗ-шку сюди поставлю, а Джондіра, точніше, десь біля цього, коротше, сарая буду ставити. Блін, головне, щоб воно все влізло. Many months later. Зрозуміло, що саме важливе можу зараз поставити в сарай, це ХТЗ-шку назад вернути. Тому що можна було би і джондірчика, да, я тут все отак красиво порозставляв. Зрозуміло, що ХТЗ-шечку прийдеться звідси забирати, але поки мені це все не потрібно, то можна поставити ХТЗ-шку. Да, звісно. Добрива, вапно, насіння, все тут понаставляв. Окей, зачиняємо ці двері. І зараз поставлю десь джондірчика. Не знаю, можливо, поставлю якраз таки на те місце, де він уже і стояв. Там, де в мене цей. Там, де ХТЗ-шечка тільки що стояла, оце все чекало. Ну, блін, прийдеться ж жертвувати чимось самим важливим. А саме важливе для мене, звісно, ХТЗ. Ну що, як ви бачите, мені пригнали вапнярку. Зрозуміло, що я її купити сам не зміг. Мені прийшлося взяти її в оренду. Правда, я не знаю, як вони її заганяли, тому що вона стоїть не тою стороною, якою мені потрібно. Походу, мені позаду прийдеться якось заднім ходом заїжджати. Ну, зрозуміло, ХТЗ-шечку виганяти не буду. ХТЗ-шечка для більш складних таких робіт. А от з джондірчиком можна ще. Так, я ж тут заїду, сподіваюся, блін. Вони, походу, якось отак її сюди і заганяли. Правда, я не пойму, чого іменно так. Головне що? Головне фари тут не побить йому. Так, а ну, оп, є. Ні, ну стопудово, походу, реально так і заганяли сюди якось трактор. Тільки нащо так ускладнювати собі життя, я не пойму. Так, добре, причіплюємо. Єсть, причепив. Блін, а я зможу звідси з'їхати так само з цим прицепом? О, можу. Клас. Да, походу вони так її заганяли. Я правда не знаю, на що так було її заганяти. Ну, хтось вирішив, що саме так потрібно її заганяти. Зрозуміло, я її нікуди зараз пихати не буду. Хай собі тут стоїть. А ну, криша. Ага, криша відкривається автоматом. Ну, не автоматом, а кнопочкою. Все, клас. Я так і залишу, хай криша буде відкрита, відчинена. Будемо зараз навантажувати вапно, і сьогодні ХТЗ-шечка буде їхати працювати. Так, добре. Значить, треба все виганяти. Дякую хлопцю, що привіз мені мою техніку. Все, до нових зустрічей. ХТЗ-шка виїжджає на роботу. Поїхали. Ну, зрозуміло, що поки що не на повноцінну роботу. Зараз я поки що причеплю до неї цей причіп, а потім будемо вже, як я тільки заповню цей причіп вапном, відразу будемо розкидач цей. Відразу будемо їхати розкидувати
на нашому полі вапно. Зрозуміло, на дідовому поки що полі. Потім згодом поїдемо, можливо, і на моєму. Тому що моє так само потрібно відкультивувати. У мене поки що немає часу. Все, що за місяць встигну зробити на цьому полі, на дідовому, те й зроблю. З моєм можна трошечки почекати, тому що по весні мені, в принципі, буде потрібно тільки моє поле. Тому що рис висаджується весною. Так, добро. Давайте якось пробувати. Може вийде все ж таки 2 мішка, блін. Ні, походу 2 мішка не вийде взяти. Бо я вже ж пробував до цього, 2 мішка не вийшло брати. Получалось тільки от. Блін. Не попав. Так, треба нижче. Ага. І погнали. Диви, не хоче. Не хоче іменно 2 братися мішка. Давай. От зараза така. А ну. Зметься 2 мішка. Давай, бери. Є. Взяв 2 мішочки. Клас. От зараз зможемо загрузити той причіп. Головне не перекинутись, блін. От, знаєте, чого не вистачає мені тепер? Мені не вистачає тепер додаткової ваги. Додаткову вагу б зараз би назад закинуть. Так, стоп. Треба ще може? Ні. Вище точно ні. Нижче точно так. Так, тепер тільки треба спокійно їхати і якось його ще все це вигрузити. Блін, а я чим вище піднімаю, тим більше в мене перекидується мій тракторець. Походу я не зможу засипати. Ха-ха-ха. Так. Походу я не зможу засипати. Мені потрібно... А що мені потрібно? А мені потрібні якісь подкати. Блін. От зараза. Реально подкатики треба малесенькі десь взяти. Як так? Я думав, що я зараз зможу це все позакидувати, ці всі мішочки. Як бачите, не можу. Треба щось під низ підставити. Недовго думаючи, я знайшов спосіб, як можна все ж таки сюди заїхати, як мені здалося. О, да. Цей спосіб точно працюючий. Так, алло. Тільки що ж висипалось. Я поняв, треба, значить... Блін. Мішок там загубив. Ладно, значить будемо по одному мішку це робити. І будемо трошечки не так це робити, як я тільки що робив. Я просто-напросто під'їду відразу передніми колесами повноцінно. І тоді завантажу це. Прийшлося тут з дідом трошечки дровиняк позацегокувати. Оп. Ну, давай. Диви. Ясно. Треба, коротше, цю дровиняку пересунути трошечки ближче. Коротше, прийшлося таке нагромадити, яке я ще ніколи не робив. Я не знаю, як мій трактор, звісно, справиться з цим. О, справляється, наче. Давай, ще чуть-чуть. Є. Виїхали. Фух, непогано. Коротше, один мішок поки що вигружається. А як я буду другий вигружати, я не знаю, чесно кажучи. Ну, саме головне, що вапно вже іде ось так, як треба. 5 minutes later. Ну, в принципі, 3-4 тони... Ой, 3-4 кажу. 4 тони вапна закинули, і я думаю, що цього повинно вистачити для початку. Тому можна, в принципі, забирати зараз дошки. Ще позву діда, заберемо ці дошки і можна виїжджати на ХТЗ-шечки працювати на полі якраз таки. Попробуємо розкидати трошечки вапно. Я сподіваюся, що на цьому полі все ж таки стане якось трохи краще з врожайністю. Тому що я пам'ятаю, що дід жалувався, що останній раз у нього ж на пару там тонн менше вродило, аніж до цього було. Недаремно я працював, недаремно я навчався. Ну, зрозуміло, маркетолог це не та професія, але все одно в аграрній сфері працював, багато чого чув, багато фермерів різних чув, як вони розповідали, що вони робили для покращення. Тому, в принципі, трошки по їхній методиці, так сказати, зараз іду і от роблю тут покращення на дідовій фермі.
як думаєш, треба садити рис чи ні? Ну, типу, на тому полі, що я в тебе просив. Не знаю, синок, це вирішувати тобі. Ну, типу, ти дивися вже, якщо тобі треба, то сади, попробуй. Я не проти. Якщо в цьому році там посадиш, так як ти хочеш рис, то сади рис. Ні, то сади пшеницю, так як я саджу кожний рік майже. Ну, дивись, я думаю, що в цьому році потрібно попробувати все ж таки посадити рис. Якщо він у нас піде, я потім згодом буду купувати собі свою вже землю, продам щось своє і тоді почну займатися рисом. Тому що в нас практично ніхто не займається рисом. Ну, попробуй, подивися, як наш клімат, як воно буде. Виживе, то виживе, ні, то ні. Дякую, діду. Думав просто запитати в тебе, може ти хоч трошечки мені підскажеш? Ну, типу, чи треба, чи не треба. Бачу, що ти не проти, щоб я ризикнув. Та, звісно, не проти, синок. Хто не ризикує, той не п'є шампанське. Ну так, ти правий, діду. Добре, пішов я тоді своє поле обробляти. Давай, іди, синок. З Богом. Ну, так як з дідовим полем я, в принципі, закінчив, вапно розкидали, все зробили. Тому я думаю, що треба на моє поле заїхати, ну, яке він мені дав в користування, так сказати. Попробувати теж розкидати вапно, удобрити, а потім уже по весні починати висаджувати наш рис. Так, окейушки. Погнали. Ще одне поле треба засипати вапном. Я от що, думаю, якщо в мене рис в цьому році, ну, типу, не в цьому, а в наступному, все ж таки вроде і все піде по нормальному, типу, сценарію, то звісно, я буду купувати собі землю, буду розширюватися і, можливо, навіть буду наймати якихось людей, аби на мене працювали. Так, у мене поки що немає ні трактора, ні комбайна, взагалі нічого. Ну, в принципі, насчет цього я так особливо і не парюся поки що, тому що там, я думаю, що можна буде брати це все у діда. Ну, трактор, комбайн, зрозуміло ж. Можливо, згодом я собі щось прикуплю. Ну і якщо дід взагалі відійде від фермерства, то все ж таки прийдеться цю техніку забрати собі. І працювати на дідовому полі, давати йому кошти якісь з його врожайності, ну, з його полів, якщо врожай буде хороший. І, зрозуміло, забирати собі все, що в нього тут буде. Так, я такий трошки наглий внук, чесно кажучи. Так, ладно, засипаємо моє поле вапном, а потім буду засипати добривами. Я що думаю, що в наступному році мені, походу, прийдеться взяти в оренду збирач каміння і зібрати тут все каміння на цих полях, тому що досить таки багато все ж таки каміння. Я думав, що буде поменше. Ну що, в принципі, з вапном я завершив. Завтра до мене якраз таки приїде ще один тракторець кажу. Приїде та людина, яка привозила цей причіп, і буде забирати його назад. Тому що я вирішив за один день просто закрити двох зайців, зменшити день оренди, аби менше платити саме людині за те, що я орендую в неї ось цю техніку. Так, трошечки мішків в мене залишилось, небагато, але все ж таки залишилися чуть-чуть. Так. Наступне діло у нас на сьогодні, це поїхати набрати води, тому що скоро приїде людина, яка привезе мені грибочки, якраз які будуть в теплиці в мене висаджуватися. Тому що, беремо Джон Діра, я не хочу просто їхати на цьому, на ХТЗ-шки. Я поїду відразу на Джон Дірчику, зараз причіпимо в причіп
Я казав, що я поїду на свої реношки, але чесно скажу, я думаю, що вона просто-напросто не витримає. Тому краще візьму Джондірчика. Все ж таки тракторець, а не цей. А не легкова машина, яка буде перевозити. По-моєму, тут тонна, якщо я не ошибаюся. Здається, сюди має влізти чи тонна. Блін, не пам'ятаю, от брав цей причеп, треба подивитися по його характеристикам. Добре, що тут від діда не так далеко знаходиться якраз таки озеро, де можна буде це все набрати. У мене вон спереді, бачите, є там компресор, це все. Якраз зараз і наберемо водиці. Правда, я не пам'ятаю, як ми з ним заїжджали. По-моєму, це. Да. По цій дорозі, точно. По цій дорозі ми заїжджали і отут наповнювали собі цей. Наповнювали бочку. Окей, поїхали наповнювати бочку. Я бачу, що я тут навіть трошечки пізніше зможу все ж таки мити навіть тракторець там чи комбайн, чи ще щось. Тому що прям так колеса вимило чітко. Так, щось в мене. Ні, все норм. Я подивився, коротше, вибачаюсь, не тонн, 5 тонн. 5 тонн води просто, ну, точно, що моя реношечка не змогла би вивезти просто-напросто. Навіть, я думаю, вона би там і застряла, і стала, і взагалі її переламало би просто-напросто. Так, ну, так як я й казав, бачите, від дідової ферми не так-то й далеко тут. У нього раніше кран, там все було відразу підключено, але щось він сказав, що нахімічив, коротше, вже. От що я можу сказати. Нахімічив так, що вже не виправити просто-напросто. Так, десь отут. Ага, все, бачу. Ні, я йому сказав, звісно, що ми знову грибами будемо займатися. Він якби не проти, але... Та йо, диви, що ж таке? Значить, не вмію їздити з прицепом, я ж вмію їздити з прицепом. Ой, бог ти мій. Бачите, яка тяжола бочка просто-напросто розсідає аж ґрунт під нею. Капець. Так, окей, я її, мабуть, отут і залишу. Якщо що, будемо потім поповнювати ще. Тому що там досить таки, ну, небагато треба води, просто потрібно тримати влажну місцевість. Місцину, точніше, влажну, щоб вона завжди була вологою. Так, окей. Все. Джондірчик, поки що ти стоїш ось тут. Для тебе місця, на жаль, немає. Не знаю, мені і на тому подобається працювати. От такий от парадокс, в принципі. Не знаю, з чим це зв'язано. Окей. Тоді я чекаю, зараз приїде тіп якраз через час, як казав, що доїжджає десь, грибочки привезе. І якраз таки треба зустріти знову цього пацана, який буде забирати той причіп, на який ми закидували вапно і посипали все поле вапном. Ну, цього разу я точно поставлю прицеп так, як треба було його ставити, а не так, як вони мені його привезли. Але я спитав водія, то водій сказав, що минулий раз просто якийсь там стажер, ну, зрозуміло, що вже не стажер, вже не працює більше там. Коротше, не тою стороною все грузив, і оце ж із-за цього так і вийшло, що прицеп не так, як треба було завантажено, і що я не міг його нормально вигрузити, і мені прийшлося отож їхати задки, не так, як обично. А от того такі от проблемки, бачите, стажери теж буває плутають, але якщо конкретно плутають, то це вже до побачення. Їх уже ніхто не прощає. Так, окей. Я думаю, я то хоч нормально тут запаркую зараз цей прицеп. О, та вроді нормас. Ні, перебор. Я теж щось не можу нормально його запаркувати. О, є, получилось. Так, окей. Все. До свидання, Він, звісно, мені дуже сильно поміг. Спасибо цьому прицепчику, розкидачу вапна. Тому що я, в принципі, маю трошечки більше отримати зі своїх дідових полів. Вибачаюся, я вже просто хочу, щоб вони були мої. Так, ну все. Щасливої дороги їм, значить. Я завжди розумів, що на фермі легко не буває, і завжди потрібно викладатися на всі 100%. Але зараз в мене мало часу, і я вимушений їхати на основну роботу, оскільки настав кінець моєї відпустки.
Але я для себе вирішив, що фермерство саме те діло, яким би я хотів займатися все життя. Тому, недовго думаючи, я звільнився з роботи і повернувся до дідуся, оскільки на мене чекало дуже багато роботи на цей рік. Так що от такі от справи. Тому я думаю, що зараз настав саме той час, коли потрібно приступати до посіву полів. Так що йдемо, недовго думаючи, беремо ХТЗ-шечку, налаштовує дід мені сіялку свою і будемо вирушати працювати в поле. Так, добро. Першим ділом що? Першим ділом треба взяти сіялку, наповнити її, а потім уже будемо виїжджати в поле. Так, сілка. Ну, здається, так як я минулий раз у діда просив, прям, щоб він сілку цю налаштував, то він, здається, вже її зробив. Тому мені залишається діло за малим, це просто наповнити її, включити цей, подачу на неї там механізму якусь, чи що, не знаю, коротше, щось там. Подождіть. Я її заповнював? Ладно. Я, чесно кажучи, щось забувся, що я її заповнював. Ну тоді що? Тоді діло за малим. Поїхали садити. Зараз посадимо. Потім в мене досить таки простий план. Я хочу знайти для себе якесь ще поле, де все ж таки я зможу тут основатися. Ну, зрозуміло, що для свого діла я взяв у діда поле, але це ненадовго, тому потрібно шукати нову берлогу для свого особистого підприємства. Ну і зрозуміло, для себе самого. Хочеться десь жити трошечки подалі від діда, все ж таки, як не крути. Так, добре, погнали сіяти. Ну що, з цим всім закінчили. Тепер, в принципі, можна починати приступати до другої фази. Яка саме друга фаза? Та зараз дізнаєтесь. A few moments later. А друга фаза заключається в тому, що я буду шукати собі ділянку. Яку продають, можливо, яку дадуть в оренду, не знаю. Кредит я вже, в принципі, оформив, тому зараз можна приступати до пошуку. Не знаю, я у діда попитав, він мені дав все ж таки деякі там контакти з людьми, які все ж таки вроді як продають свої ділянки. Зараз поїздимо, пошукаємо, подивимося, можливо, якусь собі діляночку знайду. Ну що, я тут, в принципі, поїздив, пошукав, попитав, і мені сказали, що ось продається один участочок. Не дуже багато, звісно, просять за нього, але я скажу відразу і немало, якби за нього просять. Що тут у нас є? Сараї відкриваються? О, сарай відкривається. Ну, зрозуміло, сарай зараз пустий, нічого в ньому немає. Тут, коротше, раніше була база. Від неї вже практично нічого не осталося, все позаростало. Як ви бачите, поля теж позаростали бур'яном. Роботи тут прийдеться робити дуже багато. Але я думаю, що якби отакий участочок для початку взагалі ідеальний. Типу, тут і не дуже багато, і не прям, щоб мало мені буде. Тут можна навіть построїти дом свій особистий. Звісно, не біля дороги. Ну, я в тому плані, що не асфальтова дорога, нічого. Зато поряд он якийсь у мене буде сусід.
Ну, прикольно, прикольно. Я думаю, що треба брати, не зволікати, продавати свою реношечку, тому що грошей все ж таки на повноцінну покупку в мене не вистачить, і я хочу ще купити свій перший трактор. З того, що я можу сказати відразу, що я побачив для себе, я можу ще трошечки додати парочку, так сказати, гектарів в своєму полі, зробити прям настільки, ну, його якби трошки додати довжину, аж попід це ось дерево. І тоді в мене вийде база, знаєте, яка типу як прямоугольна, чисто все з однієї сторони буде під стіночку все поставлено, але зато велике поле буде. В принципі, ідея, я думаю, непогана. Так, я ще тут хочу, як куплю, порозмічувати все, де що у мене там буде, а потім уже потихесенько будувати і робити свою базу більшою і більшою. Ну і зрозуміло, буду, якщо є можливість, буду викуплювати по сусідству ще додаткові поля. Ну а зараз я пропоную взяти да оформити вже цю діляночку і почати потихеньку на ній працювати. 5 minutes later. Рено пока-пока. На жаль, прийшлося її продати. Да, недорого вона коштувала, всього-навсього 10 тисяч доларів. Така собі невеличка інвестиція в моє підприємство. Зрозуміло, що я звільнився, мені все ж таки частину грошей ще виплатили, але за щось треба ж жити. Треба. І за щось же ж треба будуватись. Треба, звісно ж. Тому такі от справи. Що я пропоную першим ділом? Першим ділом я пропоную поїхати все ж таки спахати поле. Тому що, як ви бачили, там сплошні бур'яни. А якщо я й буду саджати рис, я зрозуміло, що буду саджати і на дідовому полі частково, і на своїй ділянці так само буду саджати рис. Подивимося, що з цього вийде, і я сподіваюся, що це щось да принесе мені якийсь невеличкий такий прибуточок, зможу погасити кредит і побудувати дім собі. Тому що першим ділом, що я там хочу будувати, це, звісно ж, ангарчик. Невелике, таке місце, де якраз таки буду зберігати техніку, свої вже буду зберігати насіння, добрива, оце все буду зберігати вже в себе. Тому погнали до ХТЗ і будемо виїжджати на моє поле. Да, воно не прям супер далеко від дідового, скажу відразу. Так, а що не завелись? О, завелись. Воно не супер далеко від дідових полів, тому, в принципі, якби і недалеко їхати. Багато соляри не прийдеться тратити на те, щоб туди доїхати. Так, відразу підчіпимо культиватор і трошечки відкультивуємо землю. Єсть? Є. Окей, поїхали. Ну що, от ми і приїхали на моє поле, і тепер можна, в принципі, починати культивувати його. Так, роботи, звісно, не початий край. Звісно, це не супер здорове поле, як ви бачите. Воно в мене прям, ну, невеличке, маленьке, так сказати. Для початку, я думаю, цього буде, в принципі, достатньо. Зрозуміло, що в подальшому будемо розвиватися, будемо добиватися чогось більшого, чогось кращого. Чесно сказати, я відразу кажу, що я дуже сильно хочу собі купити New Holland відразу трактор. Якийсь класнючий комбайн. Коротше, дуже багато чого хочу, але для початку потрібно виконати прості дії, просто розвинутися на цьому малесенькому полі. Зрозуміло, що ми починаємо з маленького поля і будемо розвиватися поступово. Головне, щоб моє діло з рисом не прогоріло.
Ну що, поки я тут займався полем, до мене якраз таки привезли вже нарешті все те, що мені зараз буде дуже сильно потрібно. Ну, не саме зараз, а от буквально через пару місяців. Сіялка, звісно ж, і плуг. Ну, плуг, в принципі, я скажу, що він мені прямо зараз потрібен, тому що зараз першим ділом я буду трошечки розширювати своє поле, так як я і казав. Що треба до дерева, прям плугом тут все пройтися, розширити. Добре, що ж тоді? Давайте забирати цю сілку і будемо після сілки, мабуть, я її поки що тут не буду залишати, я її швидше всього, що відвезу до діда. Краще всього її, мабуть, так і зробити. Відвезти її до діда, я її зараз ось залишу тут біля дороги, а потім відвезу вже до діда. Тому що ну, в мене її зараз вкрадуть. Якщо я не буду, ну звісно, сіялка не моя, кажу відразу, я її орендував. Орендував відразу, тому що зараз поки що дешевше орендувати, ніж потім по весні. Весною ще й можна і не знайти ту сіялку, в оренду можуть і не здати, тому що ну, багато хто теж починає засівати, орендувати, оце все, робити сіялками і потім тяжко взяти саме ту, що тобі потрібно. Так, хорошо. Що ж тут? Це все забираємо і будемо починати саме з того, що розширяти наше поле. Я от що думаю, може краще всього відразу, ну це все добре, що я прокультивував поле, можливо мені краще його відразу проорати і забути потім про ці, як його, про бур'яни і все остальне, тому що це набагато буде краще, ніж культивація. Мабуть, що я так і зроблю. Так, окей. Поїхали додавати собі трошечки площу свого поля. До речі, щоб ви розуміли, в мене тут 1 гектар десь поля. Ну, зараз чуть-чуть добавлю, буде десь 1,2 приблизно гектара. Маленьке поле, чесно. Я думав, що трошечки більше все ж таки в мене... Ой, переборщив. Думав, що все ж таки трохи більше поле в мене буде, але як для першого діла, самі согласіться, я думаю, ви зі мною будете згодні, що такого поля, в принципі, достатньо. Для того, щоб почати розвиватися, потім можна додати ще, якщо хтось буде продавати. Мені було б кайфово, якби там всі ті поля, які ви бачите зараз, ото всі їх об'єднати і зробити одне здоровецьке, а можливо і не одне здоровецьке, тому що можна, окрім рису, висаджувати ще соняшник, ще щось. Ну, зрозуміло, що все це буде. Все це я буду робити, але трошечки згодом. Поки що першим ділом я нерівно їду. Да, класно, я, звісно, їду. Ладно, ще є до чого рости, є що робити. Так, хорошо. Створюємо тоді поле і будемо їхати. Кстати, я тут знайшов трактор собі. От за ним ми якраз таки будемо їхати. Я тільки тут проораю все поле і відразу зможемо поїхати. Я вам покажу, який я собі знайшов бомбічний тракторець. Ви будете в шоці, чесно. Я сам буду в шоці, коли я на ньому буду працювати. Зрозуміло, що це ну не прям супер, ну прям супер зараз не знайти мені. У мене немає стільки грошей, щоб купити прям супер собі трактор. Такий, який був за ті гроші адекватні, які в мене були, я собі взяв нормальний такий тракторець. Ну, взяв. Ще не забрав, звісно, але вже завдаток вніс. Ну що, я тут, в принципі, все завершив. Недовго, чесно кажучи, попрацював, тому що не так то багато в мене все ж таки участка. І тепер що? Тепер можна, в принципі, я думаю, що цей плуг повинен влізти в цей сарай.
Плуг можна залишити в сараї, я думаю, нічого з ним не станеться, хто його захоче красти. Щас. Ага, я понял. Ні, плуг в сарай теж не можна. Ой, короче, ладно, прийдеться все ж таки вести до діда. У нього там хоч барбос охороняє всю техніку, то хай і мою ще буде там охороняти, поки я не зроблю свою тут якби базу невеличку. Так, хорошо тоді. Будемо переганяти тоді культиватор, плуг, сілку, всю цю техніку будемо переганяти до діда на базу. Подивіться просто, скільки тут у мене вже грибочків. Грибочки потрошечки проростають і, сподіваюся, скоро вже можна буде зібрати цей врожай. Так, добре. З грибочками все, а тепер до самого такого приємного, скажімо. Це піти відмити ХТЗ-шку, да. Тому що вона вже стала просто чорна, ну майже, ладно. Майже чорнюча, забруднена конкретно, треба її промить. Так, де там хер? Де сюди. Так, оце я люблю. Оце такий релакс, собі чіл, коли просто береш керхер і все вимиваєш, все в цій техніці вимиваєш отак відразу. Так, все чистенький. Наче чистенький. Значить тепер можна знову заганяти в гараж. Ой, єдине, що я боюся, що мені прийдеться ще цю ХТЗ-шку згодом ремонтувати, віддавати на покраску, тому що я нею користуюся прям конкретно. І інколи не дуже і обережно. Ну нічого, зато в мене є вже заміна. В мене є свій трактор. От хто в мене є. Який саме? Да от такий. Белоруса собі взяв. Підтриманого, зрозуміло, який же ще він може бути в мене. Номера зато шикарні на ньому, 555, 3 п'ятерочки. Да. Не знаю, чувак, походу, кросфітом якимось займався. З газпол, блін, тут, коротше, все як треба. Все по канонам. Вон навіть додатковий бак встановлений. Ну, блін, зрозуміло, що це не якийсь там John Deere чи ще щось типу такого, але все ж таки теж непогана техніка. Мало потужності, єдиний для мене мінус, якби, але все ж таки робоча конячка, вона і в Африці робоча конячка. Тому будемо працювати, а там подивимось, можливо, заміню на щось краще, але це все згодом. Добре. Погнали тоді до нас на поле її відвозити. Хоча куди на поле? Спочатку до діда на базу. Потім уже буду, як ангар побудую, буду відвозити цю техніку, ну і взагалі всю техніку, яка в мене там вже є в оренді, буду відвозити до себе на ділянку. Я сподіваюся, що діду сподобається мій тракторець. Я думаю, він вже давно такий трактор не бачив, тому що в нього все ж таки є новенький, є, звісно, старенький, але МТЗ-шечки в нього, здається, ніколи і не було. Ну, чи білоруса, ладно. Це ж, здається, МТЗ, якщо правильно називати. Так, хорошо. Що ж тоді? Виходимо. Так, я що пропоную? Я пропоную брати мотик мій, їхати на базу, частково відмічати, де я що хочу будувати, і потихеньку приступати до цього. Замовляти стройматеріали, їхати забирати, оце все. Тому погнали першим ділом розмічати все, що буде в мене на території. A few moments later. Мені ще, до речі, дуже повезло, що дійсно ця база, хоча б, точніше база, моя ділянка знаходиться не дуже далеко від діда. Я хоча б можу спокійно собі взяти мотик, доїхати туди, і це не так то й далеко. Ну або там трактор у діда взяти, оце все. Тому з цим прям взагалі шикардосик. Так, десь у мене тут має бути поворот якраз таки на мою ділянку, якщо я не помиляюсь. Я не проїхав? Ні, я ще не проїхав. Десь ось тут він. Ага. Що першим ділом? Першим ділом я, напевно, знесу цей старий сарай, знесу ту бочку. Я взагалі не розумію, наша тут бочка, від чого вона там залишилася. Ось.
по-третє, що я хочу зробити, це відразу поставити заборчик. Не буду глушити. Хочу поставити тут вздовж вже забори, ось ця бочка. Я взагалі не розумію, для чого вона тут стоїть. Ну, ясно, цей сарай. Цей гараж, блін, старий, взагалі, ну подивіться на нього, він чимось прибитий, коротше, ну ви самі розумієте, що це був колись тут щось, де було, зараз уже нічого немає з того, що було. Так, я планую ось тут, де стоїть сарай, оцей, побудувати невеликий такий ангар, прям, ну, щоб туди заїжджало в мене все, в принципі. Щоб туди в мене заїжджав мій трактор, обладнання деяке заїжджало, потім тут же поруч побудувати силосну базу, десь неподалік побудувати ще невеличкий такий дом. У мене, кстати, є такий прикольний проєкт, маленького, в принципі, двохповерхового доміка. Тому це все в планах. І пора приступати. Першим ділом, що я зроблю? Я знесу цю бочку і цей гараж. Тому що я так дивлюся, тут взагалі нема що його зносити. Чисто все повідкручувати і, блін, і просто повикидувати, повивозити на мусор. Звісно, з бочкою прийдеться ще трошечки погратися. Ну нічого, пограємося, зробимо і почнемо будувати. Ну, в принципі, можу сказати, що цього всього, що мене тут дратувало, вже немає. Мусор тільки залишилося повивозити. Ну нічого, це ми вивеземо ще. Зараз чим би я хотів зайнятися? Я хотів би спилити це дерево, тому що воно мене дійсно дратує. І для цього я, звісно ж, купив бензопилу. Давай! Будемо... Щас, стоп, де гілочка? О, знайшов. Я хочу прям його під корінь зрубати, тому що воно дійсно мені дуже сильно заважає. Так, трава, понятно, бензопилою не буде зноситися. Так, ну що, в принципі, місце для ангара підготував. Тепер залишилося його тільки побудувати. Планую в цьому місяці хоча б залити фундамент свого ангара. Ну, в принципі, ось таким заборчиком вже огородив, щоб ніхто ніякі матеріали в мене не вкрав. І ось тут планується зробити якраз таки цей ангар. Я сподіваюся, що він буде прикольний, так що поїхали зараз назад на ферму, візьму діда МАЗ, візьму прицеп і поїдемо за матеріалами, аби вже почалися перші роботи по будівництву саме цього ангарчику. Ну що, у діда взяв МАЗ. Дід не проти. Кстати, треба буде діда якось пригласити до себе туди на ділянку, показати йому, що я саме купив, і показати, наскільки вона маленька, просто-напросто та моя ділянка. Ну нічого, я зараз, в принципі, так сильно не комплексую з цього приводу, тому що це тільки-тільки початок невеличкий мій. І тому... я поняв. Ой, я дурний, да? Рішив цей прицеп взяти для того, щоб перевезти матеріали, і не побачив, що тут сцепка тільки під трактора трьохточечна. От лошара. Ладно. Значить, поїдемо на Джондірі. Не хочу поки що свій тракторець якби мучити на будівництво, його ресурс витрачати, тому що, ну, він ще пригодиться. Я буду на ньому працювати краще в полі. А на Джондіру дідовому можна. Тим паче там тільки-тільки зроблений недавно ремонт, так що можна брати. О, і кстати, тут же ж вила. Відразу прям з вилами поїду і якщо що там розгружу все відразу на місці, а не щоб прицеп там залишати. Так, хорошо тоді. Що ж, поїхали загружатися матеріалами і відвозити все на ділянку. Ну що, першими матеріалами я завантажився, зараз я поки що дошки везу, потім бруси, оце все потрібно буде відвезти. Я ж кажу, в цьому році я хочу першим ділом це побудувати хоча б фундамент свого ангара, і зимою вже почнемо будівництво там стін, а після зими, можливо, вже і добудується до кінця якраз таки ангарчик. І тоді, якраз таки по весні, я зможу привезти всю свою техніку, відразу там її ж і залишити. Ну і що сказати,
почнеться повноцінна праця на моїй якби ділянці, на моїй частині ферми. Ой, тоді я сподіваюся, я вже заживу, куплю собі Джон Діра, куплю собі якогось, не знаю, комбайна, там, не знаю, кейс. Вообще буде шикарно. Якщо рисове діло в нас піде, блін, це буде просто бомба. Don't tell me you're taking all this seriously. Ну, понятно, що фундамент мені вже трошечки вон залили, як ви бачите, і зараз прийшов час ввести цемент. Цемент, кирпичі трошечки, викласти оце ж фундамент повноцінно вже, тому що це тільки пол залили. Сам я цього, звісно ж, не привезу, тому що це досить далеко знаходиться, тому настав час замовляти знову вантажівку. Замовляти вантажівку з цеглою та з мішками цементу. Ну що, от і приїхала моя повна вантажівка цементу і... Ну, не так багато, звісно, цегли привезли, але дуже багато мені привезли якраз таки цементу. Да, ця строєчка, звісно, мені обійдеться в копієчку, да ще й не маленьку, тому що матеріали, як ви розумієте, не дешево коштують. Звісно, можна було би свої якісь там робити матеріали, але поки що я до цього ще не доріс. Тому все купую, так, все купую прям повним ходом. Тому що хочу до весни добудувати все ж таки ангар і поставити туди техніку, так як я й казав. Ладно, будуємо. Ну що, як ви бачите, коробка в принципі побудована. Тепер діло залишається за малим побудувати лише кришу. Походу ми навіть трошечки раніше встигнемо це все побудувати. Я думав, що будівництво буде дуже довго тривати. Але пацани зібралися, пацани працюють і пацани будують. Тому дякую їм. Звісно, звісно, бабки йдуть колосальні на таке будівництво, але саме головне, що в мене ось такий буде здоровецький... Ладно, не здоровий, бо я казав, що це маленький, ну, по суті, маленький ангар. Да. Тут якраз таки влізе вся моя техніка, більшість, яку я планую закупити, і так само тут, як ви бачите, не тільки моя техніка влізе, ну тут можна ще буде щось зберігати. Ну а поки там іде будівництво повним ходом мого ангару, я хочу поїхати діду покращити врожайність, а саме добривами. Добривами закидати все його поле, закидати свої поля перед посівом теж добривами. І, в принципі, отакі от діла. Будемо чекати зиму. І зимою вже теж треба буде попрацювати, якщо, звісно, буде сніг. Блін, мені так подобається John Deere дідовий, що мені захотілося, знаєте, частину John Deere принести у свій трактор, звісно ж. Тому я зараз бистренько його в майстерську відвезу і сподіваюся, через недільку заберу і ви побачите результат, який він в мене буде, ну, скажімо так, чуть-чуть схожий на John Deere.
Ой, недовго тривала ця неділька. Саме головне, що все встигли зробити за неділю. І знаєте, я можу сказати відразу, що в діда мого це жалка пародія, а в мене оригінал. Просто подивіться на мій білорусик. Отаким я його зробив. Отакого кольору він став. Ні, ну, чесно, напишіть ще, будь ласка, він схожий на Джон Діра чи ні? Тепер він мені точно похожий трошки на Джон Діра. Ну, чуть-чуть, якби частинку Джон Діра ми перенесли сюди, в цей трактор, і тепер можна повертатися працювати в поле. Тому що мені потрібно їхати удобряти поля. І удобряти я буду, мабуть, що на своїй техніці. Хочу все ж таки попробувати, як воно, як на ній працювати, тому що на МТЗ-шки, чесно кажучи, не особливо працювати. О, до речі, давайте станемо, а ну. Ну, майже в колір попали, диски то точно. Ні, ну, в принципі, попали, можна сказати, в колір. Ну, понятно, пацани то знають, яку краску вибирати. Хоча, по факту, скажу, це не краска, це пленка. Ми клеїли в плівку, тому що плівкою дешевше. Так, добро. Як мені тепер забрати ту Амазонку? Вроді ж Амазонка, да? Амазон, вроді вона називається, ця удобрялка. Хорошо, погнали. Будемо вивозити все звідси. І забирати удобряшку. Ну, ХТЗ-шку, я думаю, в принципі, можна і тут зараз залишити. Тому що все ж таки їду в поле працювати. Так, погнали. Треба ще її наповнити. А, ну да, Амазон. Амазон. Так, хорошо. Зараз піду візьму Джон Дірчика і будемо заповнювати добривами цей розкидач. Ну що, трошечки наповнили, тепер можна виїжджати в поле і пробувати. Пробувати мій китайський John Deere, так сказати. Як він там себе буде вести на полі. Так, хорошо. Першим ділом, я думаю, що я відразу дідове поле оброблю. Те, що він просив, щоб пшеницю обробили. А потім уже буду переходити на свої поля. Ну що ж, непогано, в принципі, в мене така техніка все ж таки. Ну, зрозуміло, що не на великі поля. Якби були великі об'єми полів, то, ну, м'яко кажучи, МТЗ-шка би не впоралася. Але поки досить такі невеликі об'єми цих полів, то МТЗ-шка справляється. Так що те, що я і говорив, на початку мені цього трактора буде, в принципі, достатньо. Але згодом прийдеться все ж таки замінювати на щось більш, так сказати, ну, потужніше. Аби потужною технікою потім працювати потужно в полі. Так, добре. Скидуємо і поїхали далі. Поїхали, далі будемо намивати, навірно. Та ладно, жартую, намивати я не буду. Далі мені треба знов на наше поле, на мою ділянку землі, і там подивитися, що відбувається, як строїтелі строять мій ангарчик. Тому що вже зовсім скоро почнеться ще будівництво дома. Але дом буде довго будуватися, тому першим ділом, звісно ж, ангар.
зустрічайте, ось така невеличка моя база, так сказати. Да, я вже відразу, коротше, тут трошечки ще добудувалося дещо. Відразу вже почав будувати, щоб ви розуміли, дім. Але тільки заклав цей участок, де саме він буде в мене будуватися. Це все згодом. Що я тут відразу побудував? Ой, треба прибрати цей трактор з дороги. Зараз. Положили плитку ось таку, там плитку положили, невеличкий ось такий бункерочок на 75 тисяч літрів, здається, кубічних. Такий невеличкий сарай. Я думаю, що я тут буду машину, звісно, зберігати, але походу по ширині я бачу, що я тут точно не буду машину зберігати. Мені здається, що вона може не влізти. Ну, хіба що якусь невеличку машину може і покладу. Так, що в мене тут є ще? В мене тут є, щоб ви розуміли, звісно ж, ангар, який я будував. Ось такі стілажі у мене є. Це тут будуть зберігатися насіння, добрива. Оце все буде зберігатися саме тут. І ангар, звісно ж, ангарчик, який так довго будувався. Але скажу відразу, він встиг добудуватися до весни. Тобто за зиму ми його і добудували. І я вже, звісно, встиг сюди попривозити сілку, якою буду сіяти рис. І, звісно ж, плуг встиг привезти. Так. Тепер, що залишається? Залишається вам ще показати свою халабуду, де я тут зараз буду жити, поки будується мій основний дім. Ну, типу, поки в мене все будується, я буду жити ось в такому контейнері. Прийшлося замовити його, але все ж таки непогане таке містечко. Чисто аби ночувати, аби ніхто нічого тут не вкрав, чесно вам скажу відразу. Тому що можете подумати, що я там завжди буду жити. Ні. У мене ось буде будуватися мій дім, в мене є проект на нього, є все. Єдине, що в мене була заморочка, це світло не хотіли сюди проводити, але все ж таки провели світло. І тепер у мене є тут світло. Буде все освітлюватись. Так, хорошо тоді. Що? Поїхав я ставити свою техніку і чекаємо весни. Будемо весною займатися дечим корисним, а саме садити рис. Ну що, визвонив мене дід, попросив йому допомогти, а саме повідкидати сніг, блін. От що він мене попросив. Тому що, каже, так багато сніга закидало на його цю базу, на його дім, що визвав мене. Ну нічого, зараз поможемо йому, бистренько тут все розчищу, так як треба. Он на кришу позакидаю сніжок. Ой. Ні, блін, якби був ковш, можливо, повивозили би, але так як його зараз у нас немає, то прибираємо ось таким чином наш сніг. Це зараз діду допоможу, а потім і сам буду в себе так само чистити. Візьму у діда трактор, візьму у діда обладнання ось це і буду там чистити. Тому що в мене, на жаль, на моїй техніці немає спереду трьохточечного цього обладнання, на яке можна було би нацепити оцей очисник снігу. Тому приходиться брати дідову техніку. Так, а куди там хоч сніг той летить? Бо, блін, зараз ще людей буде летіти до мене, потім приїдуть, будуть жалітися, що по людям, блін, на сніг летить. Ні, да вроді на людей не летить. Вроді як. Але кудись в космос улітає, треба чуть нижче випустити це сопло. Так. До речі, забувся вам розказати. В мене грибкова ферма принесла свої перші плоди. Да. Іменно зараз. Як бачите, зараз вийду. Як ви бачите, ось і грибочки вже готові. Перший подончик вже є. Так що грибок все ж таки в нас буде. Будемо відвозити по ресторанам. Сподіваюся, хтось захоче забрати, купити, не знаю, попробувати. І можливо на цьому теж будемо наварюватися, тому що дід закинув це діло, а я його відновив. І тому це будуть саме мої кошти, а не дідові. Якби дід не закидував, я б не почав би це робити, то зрозуміло були б це його кошти, а так це будуть мої. Так, сніжок.
Що ж тебе так багато накидало, а? Щас по техніці, блін, а все зараз зробимо. Ще в мене треба, я ж кажу, почистити, це ужас. Стільки снігу, блін, накидало. Стільки цих осадків за цих пару днів. Так, зараз техніку позакидую снігом. Ну, льода, кстати, немає поки що, так що льод не відчувається, що тут прям слизько у нас. Добрий день, це голова сільради. Звертаюсь до вас з проханням допомогти нам очистити деякі вулиці від снігу. Я, в принципі, з вашим дідом поговорив. Дід сказав, що ви можете мені допомогти, ви не проти попрацювати. Добре, ну, в принципі, я можу вам допомогти, але для початку мені потрібно почистити зараз нашу ділянку, на якій я зараз оце ж чищу все від снігу. А після без проблем. Після того, як я тут все зроблю, можу поїхати почистити вам від снігу там, де ви скажете. Добре, тоді з мене солярка і особиста подяка. Добре, тоді до зустрічі. Можливо, і не треба солярку, може мені ще щось від вас знадобиться, допоможете. Ну добре, домовились. Так, ну що, як ви чуєте, як ви чули, мені прийдеться їхати. Ну, не то, що прийдеться, я навіть не проти. Поїхати допомогти почистити діляночку десь там меру якусь дорогу. Ой, меру, в голові сільраді, коротше, сільради. Почистити якусь тут дорогу. Я, походу, розумію, де дорогу чистити, там, де, як дід казав, у нього його гостиниця чи що знаходиться, коротше. Зараз поїдемо почистимо, нема що тут чистити. В принципі, там така дорога, я вам скажу відразу, що все відразу можна і почистити. Тупо одним проходом чисто пройтися по прямій і все почищено. Головне, швидко в себе доробити. Ну, я вже, в принципі, все одно все зробив. Я вже дочистив. Цю діляночку точно не хочу чистити. Так, хорошо, погнали тоді цей. Виконувати прохання мера. Блін, чого я мера його називаю? Коли він голова сільради у нас всього-навсього. Much later. Ну що ж, всім привіт! От і настав цей день. Як ви бачите, я стою біля дідового поля. Подивіться просто, яке воно шикарне. На ньому немає жодного бур'яна. Оце я називаю правильна посадка. Але зібралися ми тут не просто так, тому що в нас ба-ба-ба-бам весна. І це означає, що настав час садити пшеницю. Зрозуміло, що зараз я у діда на базі, але тут також треба буде посадити це все. Ну, он там моє поле знаходиться, он там, бачите, вдалі. Тому зараз що? Зараз я беру мотика, їду до себе додому. Зрозуміло, що в мене, чесно скажу відразу, в мене дім поки що ще не побудований. Коротше, не захотів я жити в тій контейнерній штуці, там холодно, блін, зимою. Тому переїжджав до діда. Сподіваюся, що з моєю технікою все добре, ніхто її не вкрав, тому що було би дуже печально, якби її хтось взяв собі забрав. Грибочки, як бачите, ростуть, розвиваються. Ферма моя грибкова, але поки що я ще не їздив продавати. Мені здається, що потрібно буде в комплексі якось продавати, коли я там не тільки грибами буду займатися, а і ще щось окрім грибів. Так, ну типу я маю на увазі ще якісь страви, можна буде потім, як хорошо, що в мене мотик, потім можна буде типу щось придумати, якийсь суп продавати чи щось типу того. Так, он і моя база вже видніється вдалечині. Хе-хе. Скоро я її добудую повноцінно, скоро буде техніка нова, але поки що потрібно ще постраждати. Капець у мене тут туманіще. Що у діда не настільки туманно якось тут зараз. Так, ну все в принципі на місці, так. Матеріали вроді ніхто не покрав, нічого. Так, хорошо тоді. Що, беремо МТЗ-шку і погнали. Погнали в поле. Я хочу, чесно скажу, відразу саме своє поле
посадити, а вже потім згодом і дідове. За дідове поле приступати. Мені просто моє більш важливіше, аніж дідова та частина. Хоча, в принципі, прибуток весь я буду получати з цих двох полів. Тому немає різниці, з якого починати, але так як техніка вже вся знаходиться саме тут, тому починаю саме звідси. Так, поїхали. Вона якраз вся заправлена, все зроблено так, як треба, бункерочки насінням закидані. Єдине, що мені потрібно буде купити потім ще насіння побільше. Зараз то все в діда, а потім треба мені буде оці стелажі свої заповнювати насінням. Ну, це трошечки пізніше, ладно. Згодом. Погнали сіяти рис. Всім привіт! Ви на каналі AtomPlay, і я, як завжди, вмію вибирати, що потрібно сіяти і в якій кількості. Оскільки поставив все на рис, я вимушений признатися, що хочу перестрахуватись і посадити ще кукурузу. Тому що до кінця не впевнений, що рис виросте у наших кліматичних умовах. І недовго думаючи, я почав шукати сіялку для кукурузи. Звісно, куди ж ще першим ділом поїхати, як не на місцевий базар сільської техніки. Звісно, першим ділом я вирушив на місцевий базар сільської техніки, тому що тільки тут я можу подивитися, знайти, можливо, щось підходяще для себе. Але із того, що я зараз бачу, тут, в принципі, досить таки малий вибір техніки, яку б я міг би собі купити. Ну, зілок, звісно, непоганий. До речі, здається, якщо я не помиляюсь, тут ще вони ще всі відкриті, так що можна сісти подивитися. Да, непоганий такий зілок, в принципі, прикольненький, зовнішній. Але поки що в мене немає на нього коштів, тому він нам не підходить. Комбайн також би купив собі. Цікаво, до речі, як він там всередині виглядає. Ну, компактно, в принципі, все, що треба бачити, все видно. Ну, попробуємо завести. Завівся? Клас. Ще й спокійно завівся, прямо вообще ідеал. Ну. Ого, карта видна, нічого собі. Прикол, можна ще й карту. Короче, я поняв, він ще модніший, ніж у діда. А що то за передачі ото збоку якісь? Чи що то, чи то повний привід включається? Ну такий. Вроді теж непоганий комбайн, не знаю. Я, звісно, не фанат Фенда, але ніби нічого так. Хоча, якщо так подивитися ось зі сторони, то він мені якийсь дуже простенький виглядає, прям дуже просто. Ну, це, можливо, моє таке умовне, моя уява так працює. Так. Що тут у нас? Сажалка. Я, до речі, приїхав саме за сажалкою, але я бачу, що тут такі ціни на сажалки. Ну і плюс ось цю сажалку, ну, я би, звісно, хотів собі. Кінзі. Блін, така здорова. Така прикольна. Здається, якщо не помиляюся, наче на 18 чи на 16 метрів, щось таке. І прикол в чому, що мій трактор її не потягне. Навіть не те, що мій. Дідовий трактор її також не потягне. Ну, тут є ще пару прикольних тракторців, ну, один із них, який я б взяв би собі, чесно кажучи, це ось такий John Deere 4755. Прикольний, непоганий, старенький, звісно, не самий новий джондірчик, але робоча конячка, ну, якби вона хороша. Dodge Farm, теж старенький, агростар якийсь.
До речі, ніколи не сидів в Dodge фармі цьому. Боже, ну він просто супер простий. Я не знаю, простіше трактора я, мабуть, і не бачив. Але в нього якась така коса оця штука мене аж трохи в ступор завела, тільки що я не зрозумів, чи це я правильно сижу, чи ні. Блін, ну такий собі. А ну, якщо завестись. Ну да. В принципі, самий простий. Нічого в ньому взагалі немає, такого прям простенький Dodge Farm. Да. І Джон Дірчик. О, та тут відчувається відразу розкошний тракторець. Ой-ой-ой-ой. Та ти що? Ні, ну прикольно. Звучить все це. Ні, мені подобається такий трактор. Я би собі взяв, чесно. Були би гроші, зараз їх поки що немає, тому не маю можливості його взяти. Можливо, трохи згодом будемо їздити якраз таки на ось такому Джон Дірі. Але не зараз. Так, хорошо, помічтали і годі. В принципі, цього достатньо. Ну, якщо сказати так, то типа, як тільки я сюди прибув, я відразу, в принципі, зрозумів, що в мене в кармані немає стільки лишніх доларів для купівлі своєї особистої сажалки. Тому знаєте, що я пропоную? Тому я пропоную зараз бистренько доїхати до діда, взяти ноут, посидіти, подивитися, можливо, щось знайду беушне, а можливо, щось знайду там, не знаю, в оренду. Можливо, щось орендую собі. Тому що по-іншому просто-напросто мені не посадити ніяк кукурузу. Так, окей. Поїхали до діда, благо тут до діда взагалі близько їхати. Це, до речі, місцевий цей наш тіпулік, який просто согласився виставити чужі підтримані техніки. Ну і зрозуміло, що вони потім роз'їдуться через десь недільку. Тому що тут не дуже довго триває оце показ техніки, яка продається. Так, добро. Давно я щось у діда не бував. Треба піти навідатися, спитати, як він, як поживає, як самопочуття. Ну, поки я ночував тут у діда, вибирав, звісно ж, ночі цю сіялку, мені нарешті все привезли. І, до речі, мені привезли не тільки сіялку, мені привезли і насіння, і добрива. Коротше, мені привезли повний комплект. Тому я, звісно ж, позичаю у діда Джон Дірчика, тому що мені він саме зараз дуже сильно буде потрібен. Чому він мені буде потрібен? Тому що там таке обладнання, виходить, що спереду можна додати, щоб більше влазило насіння, щоб не прийшлося мені так часто їздити, забирати, наповнювати сіялку насінням, тому все відразу замовив. І бункер невеличкий наперед, і позаду сіялка буде. І все це можна тільки, зрозуміло, що на цьому Джон Дірі буде перевозити, тому що в мене Білорус немає спереду причіпного механізму, він має тільки позаду. І ХТЗ-шка в нас є, але на ХТЗ-шки теж немає спереду причіпного механізму, є тільки позаду причіпний механізм. Тому Джон Дір підходить на цю роль прям як ніхто інший. Да, он уже видно вдалечині, як там стоїть стоїть вантажівка і повна вантажу цього, що я позамовляв. Я замовив і насіння відразу трошки собі, і замовив добрива, все, аби можна було нормально посадити поле кукурузою. Єдине, що я ще не встиг замовити, це я не встиг замовити жатку. Я думаю, що жатку, так як зараз поки що не сезон, то можливо замовлю якраз таки нормальну жатку.
теж орендую, тому що, як завжди, все орендую. Просто зараз грошей на те, щоб купити свою техніку, просто-напросто немає. Так, добро. А я тут проїду? Ну, повинен проїхати. Ой, оце мені зараз, оце все треба буде вивантажити. Капець. Ладно, що ж тоді? Поїхали вивантажувати насіння. A few moments later. Це було нелегко, але в принципі все повністю з прицепа вивантажив. Що в мене тут? У мене тут, якщо не помиляюся, зараз 3, що там, 12? 12 палетів насіння, плюс 8 палетів добрив. Твердих добрив. Так, хорошо. Я не хочу зараз на тому Джондірі, я хочу взяти Беларус, тому що я вже дуже давно його не заводив. Ух ти, завівся як треба. І поїдемо зараз, оце все заберемо і поставимо поки що в наш ангарчик, а потім згодом поїду до діда на цьому Джондірі, залишу, або і не буду їхати до діда на Джондірі, я відразу, можливо, все причіплю і поїду на поле. Да, тому що тут трошечки помилка получилася у нас. Треба було цю всю техніку відразу вести до діда. Але так як привезли вже мені, то вже хай буде в мене. А, стоп, треба ж її навантажити всю цю точняк. Так, відкриваємо кришки. Ага, це вона розкладається. Да, вона десь 6 метрів, якщо я не помиляюсь. Блін, тільки кришки щось не відкриваються. Ну ладно, зараз якось відкриємо. Треба зараз її буде навантажити. Заповнити. Окей, хай тут стоїть. Ой, а куди я їжджу по полю, де... Блін, я поїхав по полю, яке в мене висаджене рисом. От дурне. Капець. Це ж треба було? Так, і забираємо цю приблуду, яка якраз таки наперед буде додатковим додатковою фігньою для того, щоб... фігньою, да, я все фігньою називаю, ну, блин. Фігня. Додаткова штука, якою... А чо колеса, я не розумію, що з колесами в неї? Чо в неї колеса... Вона що, якось там... не поняв? В неї колеса повертаються? Подожди, ні. Так як у мене не повертаються. Можливо, спереду буде працювати так, як треба. Ага. Ну, прикольно. Так, добро. Давайте тоді зараз це все наповнювати і будемо їхати на поле. Будемо починати садити кукурузу. Ну і зрозуміло, так як уже рис мені рис я все ж таки посадив, я віддаю назад цю орендовану техніку. Я завжди беру в одній і ті ж самі компанії. Звісно, як мені привезли сілку, я, звісно, бачив, що вибираю, але я не думав, що вона буде настільки класно виглядати, настільки якісною. Видно відразу, що фірма все ж таки дивиться за технікою, фірма турбується про якість своєї продукції. Я маю на увазі, вона дивиться за тим, щоб стан техніки був такий, як от новенький наче. Тому мені дуже подобається в них орендувати техніку. Можливо, я бачив, що в них є ще можливість викуплювати ту техніку, на якій я працюю. Якщо вона мені прям дуже подобається, я хочу собі її залишити, я можу її, в принципі, в них викупити. Але поки що я ще не готовий викуплювати жодну із технік, яку я орендував. Так, давай, сюди. Бо мені ще тут плуг треба поставити якось. Якось сюди ще треба плуг загнати. Так. Оп. Стоп. Блін, капець. Тут щоб цю сілку сюди загнати, треба стільки дійствій виконати одночасно. І не переїхати сильно, тому що сильно переїдеш, потім її не закріпить. Давай. О, так от. Так, все, закріплюємо її. Угу, є. Закріпили. І плуг віддаємо. Так, одне беру, друге віддаю.
Так що зручно. До мене приїхали, забрали все, що їм треба. А я забрав у них все, що мені потрібно. Ну, орендував навіть. Так, хорошо, плужок. Плуг є. Як я там на ньому виїжджав? Ой, точніше заїжджав. Здається, відразу отак. Ага, да, отак. Все, клас. Так, а плуг сюди-то влізе чи ні? Здається, повинен сюди влізти. Мені ж привозили разом з плугом. Просто його якось треба прям на бік ставити. Прям конкретно так. Буде випирати. О, є. Все, готово. Тепер можуть їхати забирати те, що мені привезли. Ой, а я поки що буду займатися тим, що наповнювати сілку. Все, можете їхати, дякую вам, що приїхали, привезли мені. Ну що, я в принципі зараз взяв все, що мені тут потрібно. Мені потрібно зараз насіння і мені потрібні палети з добривами. Для того, щоб... Так, подожди. А чого не заїжджаю? Оп. Ну, як-небудь. Саме головне, щоб зараз це все наповнити. Зараз ми це все так і наповнимо. Да, насіння в мене, звісно, багато, а от добрива я все ж таки мало взяв. Ну, якщо що, я знаю, де можна добрати добрив. Це у діда, звісно ж. 5 minutes later. Ну і звісно, поки я там все заповнював, настав час що? Настав час скинути цей навантажувач і нормально тепер прикріпити спереду додатковий бункер і поїхати... Ой, не те відкріплюю. І поїхати починати, точніше, садити... Так, все добре? Да, все добре, відчепив, все чудово. Починати садити нашу кукурудзу. От що треба починати. Блін, а прикольно, вони прям шевеляться за моїми колесами. Тобто, якщо я кручу вліво, то й колеса ті повертаються вліво. Якщо кручу вправо, то й колеса вправо. Клас. Ні, прикольна штука. Звісно, дуже длінно дивиться цей, по сравненню з моїм якби трактором. Я не знаю, можливо, це для якогось меншого тракторця. Але прикольно виглядає. Блін, прийдеться знов по рису, бо я випадково не так, як треба, поїхав. Все, у мене тепер є додатковий бункер, і тепер у мене є нормальна сіялка, з якою я якраз таки зможу все посіяти собі. Так, ну що, їдемо сіяти. Зараз тільки треба її скласти, бо я її ж тоді розклав. Треба її трошечки зменшити. Так, поїхали. В діда поле набагато більше, аніж у мене рисове поле. Ну, тому кукурузи, я сподіваюся, що в цьому році буде немало. Якщо все ж таки буде маловато кукурузи, прийдеться якось виживати. Да. Як видно, пшеничка прям вообще родилася прям шикарно. Ну, реально. Це наше поле ось з пшеницею. Прям жодного бур'яна, нічого такого немає. Єдине, що ось камні є, блін, треба все ж таки назбирати грошей. Я думаю, що нам настав час просто шукати в селі якусь роботу, їздити, допомагати іншим фермерам, можливо, комусь де потрібно буде. Тому що треба якось виживати. У мене немає можливості зараз де взяти гроші. Мені так ледь видають там частями кредит, і мені ж його потрібно гасити. А я поки що не маю можливості, не маю навіть знань, як можна його погасити. Тому треба шукати якусь роботу додаткову. Ох, ладненько. Поїхали садити кукурузу.
поки я тут це все садив, цю всю кукурузу, я для себе зрозумів, що настав час, знаєте, що ще орендувати? Жатку. Поки не сезон, поки на них ціни не підняли, не знаю, як в космосі наче, то потрібно взяти да орендувати. Ну, оскільки в мене з'явилася кукуруза, зрозуміло, що вона мені пригодиться. Як виявилось, на дідовий комбайн досить просто її знайти, оскільки дана модель вже давно не випускається. Ну і плюс вона не популярна, тому що дідовий комбайн, ще я ж казав, при царю гороху купувався. Так, да, я забув скласти цю сілку. Тому це була досить таки проста справа знайти дану жаточку. Так, хорошо. Все, вигружаємо тут. Все опускаємо. Алло, опускаємо, кажу. Ага. Так, сілка є. Ну, сажалка. Тепер відпустимо цей бункерок передній і можна, в принципі, повертати діду його трактор. Класно, що є така заміна. Типу, замість білоруса можна Джондір взяти собі, поганяти, віддати потім діду. Мені не приходиться білорус мені нагружати сильно. Так, готово. Є. Все. Залишилося тільки навантажувач під'єднати і можна, в принципі, вирушати до діда, віддавати йому його трактор. До речі, да, там у мене залишився якраз у діда мій мотик. І знаєте, я подумав, ну, типу, досить уже ходити пішки. Як дід казав, тут десь неподалік у його знайомого вже досить давно там бусик, він ще заказував його, коротше, з Америки якось, їздив на ньому, щось там у нього поламалося, не знаю що. І, типу, він досі в нього стоїть там біля сараю, вже потихеньку, як наче згниває, але ну, треба поїхати подивитися. Якщо все добре, можливо, ми візьмемо собі, ну, я планую десь до 1000 баксів забрати, коротше, автобус у дідового знайомого. Сподіваюся, що зможу виторгувати, можливо, ну, за 1000 баксів точно заберу той бусик. Тим паче він там поламаний, здається, двигун, якщо я не помиляюся, там поламаний. Ну, якось зробимо. Я думаю, що там не прям настільки все критично, що неможливо було його зробити. Просто він не хотів уже цим займатися. Так, тому поїхали відразу пошукаємо, де там та хата знаходиться, і заїдемо до того дядька. Будемо торгуватися, можливо, заберемо автобус. До речі, для того, щоб забрати цей автобусик, мені прийдеться взяти оцей дідовий прицеп. Звісно, якщо вийде його ще туди нагрузити, походу не вийде. Походу прийдеться поїхати до пацанів в майстерню і взяти у них прицеп, все ж таки трал такий, щоб перевезти автобус. Ну, він не такий прям там автобус, ну, коротше, зараз побачите все. Ну і для того, щоб перевезти, зрозуміло ж, цей автобус, мені пригодиться дідовий МАЗ. Тому що на МАЗові якраз таки можна... Так, подождіть, щось я не можу... Ага, єсть. Тому що до МАЗа можна якраз таки приєднати той трал, про який я вам розповідав, що я візьму зараз у знайомих з автомайстерні. Звісно, ми з ними вже домовилися, що я їм привезу даний автобус, вони подивляться на нього, можливо, там не все так страшно, і відремонтують мені. Трал уже чекає, ось. От такий траліще зараз будемо під'єднувати. І будемо їхати, забирати. Я дуже сподіваюся, що всі зірки зійдуться, і я зможу забрати той автобус. Що він не буде за нього там прям битися, тому що я знаю, що вже приблизно як, ну, десь наче 2 роки, казав дід, стоїть уже просто без діла, починає вже потрохи гнити. Тому я заберу якраз, буду на ньому працювати. Буду возити палети, оце все, продавати грибочки, продавати ще, можливо, щось будемо виробляти. Так що мені точно він пригодиться.
Ну, здається, я бачу цей автобус, він в нього стоїть в дворі. Щось там все відкрито в ньому. Сподіваюсь, що ми зможемо його все ж таки витягнути. Якщо ні, буду витягувати, значить, мазом на тросі, на цьому всьому. Думаю, що ми там весь хлам той порозгрібаємо і заберемо. Так, добре. Трали я вже поки що повідкривав. Хай будуть відкритими. Підемо домовлятися з дідом про купівлю. Many months later. Коротше, пару довгих годин і, в принципі, все куплено. Звісно, прийшлося докинути ще 500 баксів і пообіцяти, що я на ньому якось приїду, він ще на ньому проїдеться в останній раз. Ой, двері, коротше, нічого не закривається, все заржавіло, треба буде це все робити. Да, отакий от невеличкий автобус я собі купив за 1500 баксів. Непогано. В принципі, я вважаю, що прикольна купівля. Має себе окупити, коли я почну продавати гриби і почну виробляти, так як ми домовлялися, що я з рису буду робити крупу. І цю крупу буду продавати, ну, рис в упаковці. В салоні він наче нормальний ще. В салоні не настільки прям все ужасно. Да, дід, походу, любив Кока-Колу і енергетики, але щось пішло не по плану, треба це все повикидувати. Так, хорошо. Отакий от рам. Чесно, не пам'ятаю навіть, як він там правильно називається. ProMaster чи що? Подождіть, він що, називається ProMaster? А ну? А, да, RAM ProMaster. Ну, я ж кажу, з Америки замовляв. По суті, це наш або Пижик або Opel. Коротше, вони всі однакові. Тут і Citroen такі ж самі, всі однаково виглядають. Просто інша емблемка на ньому висить. Так, хорошо, закріплюємо ремнями, їдемо на сервіс і будемо дивитися, що з ним можна зробити. Сподіваюся, що ми його зможемо все ж таки відремонтувати, і я зможу на ньому їздити, кайфувати, а не на мотику ганяти, по селу. Звісно, на мотику теж непогано ганяти, але хочеться на чомусь такому, ну, більш безпечному, так сказати. Ну що, от ми і привезли цю машинку на базу. Тепер залишається діло за малим, а саме просто її звідси вигнати і хай пацани дивляться. Сподіваюся, я ще раз кажу, що нічого страшного з нею там не сталося, все з нею добре, і я зможу її спокійно собі забрати і на ній їздити. Тому що пішки передвигатися, це, звісно, ще та проблемка. Ну, або навіть на мотику, ну, чесно, не хочеться на мотику ганяти, хочеться взяти нормальну якусь машину. Звісно, Рено продав. Звісно, зараз буде все ж таки мінус в моєму кошельку. Тому для того, аби не було цього мінуса, треба що робити? Треба працювати. Будемо зараз їхати по домам фермерів сусідніх і будемо шукати якусь роботу, тому що потрібно потрошечки заробляти якісь кошти, а то весь час тратити, ну, якби це ж теж, я ж кажу, мій гаманець не резиновий, завжди щось дозакінчується. Так, ну, через 2 дня зустрінемося, тому що якраз сказали, що 2 дня їм потрібно, ну, день подивитися, день поробити, якщо там щось не складне. Так що через 2 дня сподіваюся, що зустрінемось. Поки там це все будуть робити, я пропоную, знаєте, що зробити? Я пропоную забрати, ну, зараз гриби поскладати, все ж таки в сарай скласти ці ящики з грибами. І наступне, що я пропоную, це поїхати поставити в себе вже на своєму участку ось цю дідову теплицю. Тому що я скажу так, що тут її точно не буде. Я хочу, щоб ця теплиця була біля мене. Тому що кожен раз,
їздити до діда, в мене якби немає стільки пального, цього всього. Краще хай вона знаходиться в мене. Тим паче, мій дім, ну, потихесеньку добудовується, так сказати. Поки що ще фундамент там вистраюється, але потихесеньку робиться. Так що зараз я буду її розбирати, цю всю теплицю, і будемо потихеньку перевозити на мій участок. Звісно, буду розбирати зі своїм трактором, але навантажувати оце все прийдеться на дідовій техніці. Так, ну, першим ділом що? Першим ділом треба гриби заховати, тому що гриби, звісно, не портяться так сильно, але треба їх заховати десь в сарай, і потім, як зроблять автобус, мені сказали, що там, в принципі, нічого складного, його точно зроблять, тому... Як тільки зроблять, поїдемо, продамо пару подонів якраз таки грибів. Як ви бачите, позаду якраз таки везу вже розібрану теплицю. Звісно, ми з дідом її розібрали, тепер залишилося лише її перевезти на мою ферму. Да, все ж таки теплицю цю можна розібрати, спокійно собі перевезти в інше місце, навіть якщо вона в мене не приживеться, наприклад, або діду знову знадобиться теплиця, я зможу йому її ж повернути. Саме головне, що вона дуже просто розбирається, дуже просто збирається. Так що в мене на участку тепер буде своя теплиця. Ну, зрозуміло, була дідова, стала моя, ну, типу, ми ж родичі. Все, що його, все і моє. Давайте будемо так говорити. І саме головне, що я ще перевезу, це я перевезу свій причіп, який я купував. А саме я купував, якщо ви пам'ятаєте, цистерну. Малесеньку, але все ж таки цистерну купував. І теж буду перевозити до себе. У мене там якраз є неподалік річечка, в якій я зможу якраз таки набирати воду для теплиці. Ну, а насіння, зрозуміло, що знов буду купувати, знов буду висаджувати. Це насіння, воно недовге. Гриби виросли, зібрав врожай грибів і викинув те насіння. І тобі привозять потім нове. Так що тут, в принципі, нічого складного. Ну, от і настав цей час. Як хлопці сказали, коротше, тут все окей, там по проводці були деякі проблеми, але, в принципі, вони все зробили. Так що все працює, все заводиться, фари, все повністю, ну, коротше, прийшлося, правда, вложитися ще 1000 баксів, але саме головне, що все працює. Двері змастили, все зробили, ржавчину трошечки поприбирали. Тепер у мене є ось такий автобус. Прям як новенький. Теплицю, до речі, ми з дідом перевезли, зробили її. І тепер можна їхати забирати оці грибочки, забирати бочку і везти до себе. Ну, звісно, спочатку ми завеземо гриби. Я думаю, що ми завеземо в місцевий ринок. Тут неподалік є риночок. Ой, ринок кажу. Місцеве кафе. Ну, якщо їм сподобається, я думаю, вони і надалі в мене будуть замовляти грибочки. Так, ну для цього, звісно ж, що мені потрібен? Джон Дір. Блін, мені так часто саме Джон Дір потрібен, що я вже не знаю. Може мені собі купити такий похожий прям Джон Дірчик? Ех. Ні, ну він реально мене спасає. Я не знаю, саме більше я їжджу на ньому. На Білорусі зазвичай там сажу, десь ще щось типу такого. А іменно все, що стосується таких погрузок, розгрузок і тому подібне, все виконується на Джонові. Не знаю, чого я вирішив його Джоном назвати, але, коротше, Джон. Так, давай, єсть. Ні, я думаю, що в мене все куплять. Всі ці грибки, це все будуть купувати. Ага, я поняв, я так не зможу. Окей. Значить, ставимо. Да, можливо, скажу відразу, що на прицепі, можливо, було б трошечки легше це все робити, ніж... Куди? Ладно. Я зрозумів, я поки що це не можу так завантажити, як я гадав. Да, що я хотів сказати, що на прицепі, звісно ж, було б трошки це все легше робити, тому що, ну, зрозуміло, що це... А я зможу? Блін, я, походу, не зможу його отак, як я хочу. Я хочу його боком підхватити. Все, зміг.
Да, на прицеп було б легше грузити, аніж завантажувати це все в автобус. Але це все реально завантажити. Ну, все реально. Все реально, ось завантажив повністю цей автобус. Тепер можемо забирати причеп і відвозити до нас на базу. Так, я хоч не дуже низько, ні, вроді нормально, все зачіплено прям хорошо. Должно бути ідеально. Так, що я хотів ще розповісти? Я хотів розповісти про те, я думав, що я відразу поїду все ж таки відвозити ці грибочки, але ні, знаєте, я краще ще трошки підзбираю, щоб в мене було набагато більше подонів саме грибків, і відвеземо, тільки згодом відвеземо в кафе. Так, що тепер? Тепер треба їхати наповнювати цю бочку, і так і хай залишаються в нас гриби в автобусі. І так, зараз ми наповнимо, зальємо цю теплицю. Ось так ми з дідом тут поставили її. Давайте зараз покажу. Ну ось на такий бетонний фундамент поставили цю теплицю, трошечки тут залили. Ну, коротше, все як було в нього, тільки в нас тут трошки такий бетонний фундамент високий, я би сказав. Прям дуже високий. Ну, трохи перепад по висоті в нас є, ну нічого. Їдемо набирати воду. А от і це озеро, про яке я вам розповідав. Єдине, що до нього мені добратися тут, звісно, тяжкіше. Ну, якщо я вже застрягну, прийдеться йти пішки за трактором і витягувати цей автобус. Сподіваюся, що не застрягну. Хоча тут дивлюся. Ага, я поняв. Вже застряв. Подожди, щось я не можу проїхати. Блін. Ладно, зараз якось наберемо. Ледь я проїхав, чесно скажу. Я думав, що я там взагалі ніяк не зможу проїхати. Але проїхав. І знаєте, що саме прикольне? Саме прикольне в тому, що добре, що я взяв невелику цистерну, коли купував, а взяв більш-менш таку, маленьку, грубо кажучи, якою якраз таки можу перевозити ось автобусом. Це взагалі класно. Тому що якби була прям дуже супер здорова, то це прийшлось би брати трактора зараз і їхати на тракторі. Зрозуміло, що на тракторі соляри ще більше тратиться, і оце прикиньте, які розтрати, щоб поїхати набрати води просто. Можливо, чесно кажучи, дешевше буде в себе тут колонку якусь поставити і просто якби наповнювати її з колодязя, а не оце їздити, привозити. Але колодязь я трошечки пізніше зроблю, коли побудується вже до кінця дім. Так, хорошо, прицеп відцепили, поїхали. Поїхали шукати роботу. Треба знайти, чим тут зайнятися. Трошечки підзаробимо зараз грошей. Добрий день. Шукаю роботу собі. Готовий взятися майже за любу роботу. Добрий день, якщо він добрий. Так, в мене є робота якраз для тебе, але багато заплатити не зможу. Добре, слухаю уважно. Чим можу допомогти? Треба поїхати на моє поле тут позаду і трошечки його откультивувати. О, окей, в мене якраз є для цього обладнання. Добре, зараз буду виконувати. Так, це, звісно, хорошо. Я тут об'їздив 3 дома, і бачите, в одному із домів все ж таки знайшов роботу. І зараз поїдемо, попрацюємо трошки. Якраз можна буде взяти... Якраз не можна буде взяти і поїхати знов до діда, і в діда прийдеться взяти культиватор. Ладно. Без діда я взагалі не можу нічого. У мене, так як я і з самого початку казав, у мене немає жодного обладнання, потрібно просто купити собі обладнання, потрібно просто взяти дуже багато кредиту, набратися і накупити цього всього обладнання, але точно не зараз. Якщо я вийду в плюси, якщо рис проросте, оце все, то можливо, приїхав, то можливо якраз таки накупляю всякого обладнання в кредит і через рік потім уже повернуся. Треба спочатку подивитися, яка буде врожайність в цьому році. Так, ладно. Поїхали за беларусом
Потім поїдемо до діда, візьмемо культиватор і поїдемо. Ой, культиватор. А, ну да, він казав про культиватор. Дожди. Ну да, він говорив про культиватор, все я правильно поняв. То я щось цей розказую не то, що треба. Much later. Да, поки сюди доїдеш, це ужас. Поки до діда доїхав, поки взяв культиватор, поки повернувся сюди на цю. Ну, на це поле, де потрібно відкультивувати. Ну, часу багацько пройшло. Ну добре, поїхали працювати. Я думаю, що я досить швидко встигну це зробити. І приблизно десь, ну, 1000 або 500 баксів получу точно за цю роботу. Я сподіваюся на 1000 баксів, чесно скажу. Так працюєш, не покладаючи рук, і отримуєш свою першу винагороду. Ну, це я сподіваюся, що так і буде. Тому що, можливо, по селу пройдуться слухи, що є все ж таки такий хлопчина, як я, який готовий братися практично за любу роботу. Саме головне, що я беруся за ту роботу, на яку в мене є техніка. Тобто я можу відкультивувати, посіяти щось дідовою сіялкою, звісно ж. Можу удобрити поля, а також в мене є. Що в нас в діда ще є? Подожди, сіялка, добриво, культиватор. Ну і здається, все. Ніби поки що так. А, і комбайн, точно. Можу ще комбайном щось позбирати. Але зараз не сезон збору врожаю, на жаль. Тому якби був сезон збору врожаю, можна було би поїхати ще позбирати в когось на полях якісь культури, не знаю, там пшеницю, ячмінь, рапс, все що завгодно. І тоді заробити ще додаткові кошти. Це, звісно, мої мрії, і сподіваюся, що ці мрії точно здійсняться, коли буде сезон збору врожаю. Я буду тоді зайнятий, просто капець. Ну, своїх 1000 баксів я заробив, в принципі. Зрозуміло, що трошечки потратив на соляру, для того, щоб доїхати, там все зробити. Але грошенята вже в кармані. Так, значить тепер точно можна замовити вже жатку і щоб її мені везли. Не поняв? Еу, алло. У мене щось із трактором. Я не можу завести його. Стоп, знак, блін. Стоп. Блін, що з ним? Не пойму щось, що случилося. А ну? Блін, не заводиться. Ой, прийдеться діда визивати, походу, щоб він мені допоміг. Бо я чесно скажу відразу, що в техніці я взагалі дубом нічого не розбираюся. Да. Значить що? Вимушений признати, що я викликаю дідуся на допомогу. От і дід приїхав. Ну, як вияснилося, я тут взагалі нічого не зможу зробити, дід так само, тому що каже, що це щось якась така механічна проблема, з якою він ще не зштовхувався. Прийдеться тягнути трактор на СТО. Як заробив гроші, так їх і втратив, по суті. Саме печальне, що могло зі мною статися, це просто-напросто поламався трактор. Саме прикольне, що зі мною могло трапитися, звісно, поломка мого трактора. Клас. А я тільки, щоб ви розуміли, подумував про те, що, можливо, потрібно завести якихось там курей, або вулики завести. Ну, зрозуміло, було б чудово завести курей, або цих овець,
Але я добре розумію, що поки що я точно не потягну. Для того, аби доглядати за цими тваринами, мені потрібно спочатку розширитись і мати більше і більше полів. Тому поки що вимушений відмовитись від цієї ідеї. Ну і звісно, через те, що в мене зламався мій тракторець. Це сама печальна така, знаєте, історія. Поки я займався полями, в мене тут будувався мій дім. Потихесенько, звісно, він тут будується ось. Звісно, не дуже прям супер великий там якийсь будинок я будую, але більш-менш такий нормальний дом для того, щоб тут собі вже комфортно мешкати і причому надовго сюди перебратися. Зрозуміло, що тут буде дуже багато в мене і техніки, і база буде велика, і полів буде багато. Я дуже хочу вже дожити до цього дня, аби це все побачити. А поки що займаємося тим, чим і завжди. Просто будуємо, просто виживаємо і намагаємося не втратити дуже багато коштів, орендуючи техніку. Всім привіт! І ви на каналі AtomPlay. І сьогодні я буду намагатись дорого продати свої грибочки. І, можливо, трошки попрацюю на інших фермерів, оскільки гроші лишніми не бувають. Але зараз я вимушений їхати до діда, бо в нього є для мене діло. Яке саме, я, чесно кажучи, не уявляю. Але сподіваюся, щось досить таки цікаве. Привіт, внучок. Мені там набрали з СТО, сказали, що твій трактор не альо. Тобто, діду, не алло, що з ним? Поки вони не готові сказати, бо щось дуже серйозне полетіло. Ну клас, я так розумію, дуже сильно я попав на гроші. Не хвилюйся, синку. Я тобі хочу зробити подарунок. Там в мене була невеличка заночка. І в гаражик можеш зайти, там де ХТЗшка стоїть. Він тебе чекає. Серйозно? Ха, так ідемо подивимося. Мені аж самому стало цікаво дізнатися, що там дід міг мені подарити. Що за подарунок чекає? Ну, ХТЗшка вигнати. ХТЗшку він вигнав, значить щось прикольненьке. Да. Он там аж в далечині стоїть мій білорус. К сожалению. Який ніяк не може завестися, ніяк не може попрацювати нормально. Це ужас якийсь. Скільки не старався, сказали, що не можуть відремонтувати. А чо не мені? Чо діду вічно все говорять? Добре. Так, ну що там за подарунок? Ніфіга собі. Клас. Йо-моє, дід здурів, походу, чи що? Нью Холланд. Чого? Він мені трактор подарив. І ще й сіялка, походу, в придачу, тому що дивлюсь, сцеплена вся з цепкою, це і так як треба. Во прикол. Во дід красавчик. Ну, зрозуміло, це не новий Нью Холланд там якийсь цей, бо відразу видно, ну, він, по суті, практично як Джон Дір дідовий, так само виглядає старо. Десь 90-х годів, ближче до 2000-х. Але, блін, все одно. Так, ну що, тракторець, а ну. Опа, ча-ча-ча. Диви, як завівся. Блін, прикольний. Ще по кайфу.
Тут ще он сілка прям якась теж, типа, необична. Vita SP-SZP-36A. Що там написано? Гаряча лінія. Прикол. Прикол. Схема передач. А вона ще й... Вона ще й з добривами, тобто тут два окремих відсіка. Вау, прикольно. Клас. Блін, дякую, діду. Да, вона невелика, звісно, по ширині, ну, блін. Якщо що, можна буде мені потім згодом докупити собі. Трошечки додати, так сказати, цю ширину цієї сілки. Угу. Все опускається, все працює. Правда, колес ззаду немає. Замість колес ось якісь, не знаю, що це, ролики були. Для чого це взагалі треба? Ну, коротше, прикольно, що сказати. Зустрічайте мій новий трактор. Мій особистий подарунок. Те, що мені подарував дід. Ні, ну класно. Ні, прикольний тракторець поки що, не знаю. Подивимося в ділі, як він буде працювати. Тому що ну, зараз то він класний. О, ще й номера на ньому 77755. АР. Ну, АР це, звісно, непонятно мені звідки він, але все одно, типу, ну, прикольні це номерки. Так, ну хорошо, що тоді? Їдемо на базу. Будемо в себе зараз залишати цей тракторець. Блін, якщо таке діло, то значить треба продавати білоруса, якщо там все прям дуже печально буде. Якщо ні, то залишу. Що я думаю його продавати, тому що якщо я його продам, я зможу собі дещо купити прикольненьке. Добрий день. Вас турбує доставка. Ви замовляли жатку? Добрий, так, замовляв. А де ви знаходитеся? Стою біля якогось білого гаража навколо одні поля. А, добре, я зрозумів, це біля мене. Скоро буду. О, клас. Не доїжджаючи додому, зараз отримаю ще дещо прикольне, те, що якраз я і замовляв. Жатку на дідовий комбайн. Ну, правда, вона в мене буде, я не знаю, що до мене привезли. Я щось вже й не пам'ятаю. Я вночі, як завжди, блін, щось позамовляю, а потім забуваю вообще цей. На що я то заказував, куди я там заказував, який адрес вказував. Так що зараз поїдемо до нас на базу і будемо зустрічати жаточку на дідовий комбайн. Вон вже навіть звідси видно, що в мене біля мого цього. Вон вже навіть звідси видно, що біля моєї бази стоїть вантажівка з прицепом. Так, я забувся ще сказати, що так як я оце вночі замовляю, то я інколи забуваю, що я можу замовити. Я замовив собі оприскувач. Так, ура! Нарешті в мене теж буде оприскувач, не тільки в мого діда. Так що зараз поїдемо, подивимося на цей оприскувач. Якщо він, в принципі, такий більш-менш нормальний, бо я не знаю, це беушна техніка. Одну я орендував, у них жатку, ну це завжди одна й та сама фірма, так що тут, в принципі, цей... Я не сумніваюся, що, звісно, там все нормально, але, ну, на всякий випадок. Одна жатка орендована, а друга поливачка це вже моя особиста, я сам її купував за свої кошти. Так. Як мені тепер цей прицеп тут загнати? Ладно, поки що його оставимо. Поки що його залишимо ось тут. Хай він собі постоїть. Я спочатку зажену все інше. Так, давай. Оставайся. Є. Я поки що все інше позабираю, позаганяю сюди в гаражик і буду, в принципі, віддавати. Не знаю, треба віддавати, не треба віддавати. Та треба віддавати, напевно. Нема мені вже що сіяти. Кукурузу я вже все одно не буду сіяти в цьому сезоні. Я вже її посіяв. Так, поливачка є, поливачка на місці. Єдине, що мені треба буде докупити не твердих добрив, а рідкі добрива. Оце я ще не зробив. Мені якраз таки потрібно в наступному місяці вже рідкими добривами удобрити поле.
Блін, а жатку я не знаю, куди я жатку діну. Ну ладно, то поки що. Жатка, напевно, поки що постоїть на вулиці. Блін, а прикольно, що дід дав мені такий трактор, ну, дав, подарував такий трактор. На нього ще стопудово можна поставити буде навісне обладнання, ну, типу, спереду там, окрім того, що в нього є трьохточечне з'єднання спереду, можна ще поставити буде навантажувач. Це взагалі топово. Я вважаю. Так, є, прикріпили. І витягуємо його звідси. От така от жатка. 6 метрів. Саме для кукурузи купувалася. Так. А я її, напевно, так і затащу вперед туди. А ну щас. Головне, щоб мені нічого не заважало. Так, треба зрозуміти технологію, як можна вперед затягнути цю жатку, повертаючи тільки нею. Бо, блін, пошкодивши техніку, цю, що я орендую, мені ж треба буде потім віддавати ці бабки. Або купувати її. Купувати я точно не буду поки що, а бабки віддавати я не хочу. Так, ще треба кудись трактор потім поставити ж. Плюс мені оприскувач скоро знадобиться. Так що я десь її отут і поставлю. Ні, як прикольно, що я все ж таки зробив цей гараж з самого початку тут. Тому що тепер є де хоча б зберігати техніку. Але 2 трактора я точно не буду собі залишати. Хіба що, якщо в майбутньому буду наймати якихось до себе робітників, то будемо працювати з ними на 2 тракторах. А, да, я ж мав віддати цей, сілку і бункер для неї. Так, треба тоді рамчика трошки відігнати, щоб туди заїхати. Угу, достатньо. Є. Так, ну, мабуть, спочатку передом, а потім уже задом буду виїжджати. Чого в мене відразу не було такого тракторця? Чого дід не міг відразу мені його подарувати? Може він не думав, що я буду так довго залишатись на його фермі, та він не хотів мені ніякі подарунки робити. Треба опустити її, походу. О, да, трошечки легше стало. А то я підняв, аж бачили тільки, що трактор перекосило. Блін, ну в цей гараж єдиний мінус, походу не заїде жодний комбайн. Для комбайна, якщо я там захочу свій комбайн робити, то прийдеться все ж таки щось видумувати, типу будувати якийсь більший гараж. Чогось в мене є таке відчуття, що сюди точно що трактор, цей комбайн не заїде, блін, треба було наперед, звісно, це думати. Ну да, все як завжди проходить з опитом, з часом. Так, перша штука є. Ой, не та. Ага, це є. І тепер сіялку. Чи сажалку. Бо сіялка то в мене є, мені дід подарував сіялку. В наступному році, якщо ми зараз там будемо збирати рис, кукурудзу, я думаю, коротше, сою ще посадити. Є, все. Віддав практично все, що орендував. Єдине, що не віддав, це я не віддав тільки жатку. А так все повіддавав уже, що орендував. Так, окей. Хай їжджає вже собі на базу. A few moments later. Алло? Привіт, хочеш трошки підзаробити? Так, в принципі, не проти. А хто це? І що вам потрібно?
Це Анатолій, сусід Миколи. Треба гербіцидами обробити поле. О, добре, я не проти. А є у вас цей рідкі гербіциди? Так, все є. Зробив би сам, але оприскувач щось зламався. То мені дали твій номер, сказали, зможеш допомогти. Та так, зможу допомогти, добре. Тоді скоро буду. Клас. Вже походу по селу ходять слухи, що я можу допомагати підзаробляти. Ой, допомагати фермерам іншим. Так, ну що, тоді, значить, прийдеться зараз сілку сюди загнати і їхати, брати, давай, заганяйся. Їхати, брати. Прийдеться зараз взяти оприскувач і їхати до фермера, завантажуватися гербіцидами, заливатись і допомогти йому обробити поле. Якраз таки зможу це все зробити на своєму новесенькому тракторцю. Боже, я так його тісно запихаю, цю сіялку, що мені вже здається, що я її потім не витягну просто-напросто звідси. От єдине, що мінус такого ангара, це те, що я не можу нормально сюди заїхати і техніку поставити. Так, хорошо. Головне не заїхати в свій бус, поки тут це все робиш. Давай. Оп, єсть. Блін, ну класно, що, тільки купив. Тільки купив ось оприскувач і відразу вже перше діло є для нього. Прикольно. Значить, окупаємо буде тема з оприскувачем, з усім. Треба тут, блін, трошки пошуршати і починати купляти нормальну техніку собі. Ну, якщо я не помиляюся, то фермер мене чекає десь тут. А де саме, блін, не пам'ятаю, чесно кажучи. Де його тут город? А, він, походу, трохи далі. Все, я поняв. Да, поки їхав, блін, щось довго костюм шукав, чесно кажучи, і не знайшов хімкостюм. Ну, значить, будемо так заливати. Ага, о, все, бачу, вон він стоїть. І тут мені потрібно ось це поле справа, як ви бачите, оприскати гербіцидами. Так, ну окей. Зараз заправимо все і буду вирушати працювати. Ну, це зробили, першу бочку, в принципі, заправили. Так, я ще не працював з цією технікою, тому мені досить таки цікаво, як вона себе зараз покаже в полі. Ого. А, так вона довше, ніж я думав, почекай. Ух ти. Так я пару проходів і я вже все зробив, клас. Вообще шикарно. Треба ще взяти такі подібні, ну, типу, якщо мені наберуть, то я ще візьму такі закази. Сподіваюся, що мене точно наберуть. Так, погнали. Погнали працювати. Та, це взагалі лікотня. Чесно кажучи, от саме оприскати поле просто від пестицидами, ну, гербіцидами, ладно, вибачаюся, гербіцидами. Це взагалі без проблем. Тупо на ізі. Ізі катка. Да. А тим паче з таким-то трактором це вдвойні ізі. Ну, реально, по факту. Я прям можу працювати і працювати скільки завгодно. У мене сил буде достатньо. Так, я, чесно кажучи, не знаю, правда, як з моїми полями це буде все відбуватися, але зараз нічого взагалі складного. Тупо 2 рази проїхатись і можна додому їхати. Пару баксів заробив. Десь, ну, я за цю роботу не беру багато, там, 500 баксів всього-навсього. Але все одно це ж бабки. Можна за ці бабки якраз таки щось ще купити собі. Привіт, це за СТО тебе турбую. Слухай, там з машиною не все так просто, ну, з твоїм трактором, як нам здавалося. Там, коротше, щось серйозне поламалося. Ми поки що шукаємо деталі. Думаю, що завтра-сьогодні знайдемо. І якщо що, тобі наберемо. Ну добре, шукайте. Я думав, ви щось серйозне вже хочете мені сказати. Та ні, ми хочемо сказати, що ти просто там не волнуйся. Ми пам'ятаємо про тебе, що твій трактор треба зробити.
Та добре, ну можете в принципі не поспішати, якщо так. О, даже так? Ну окей, значить не будемо спішити, знайдемо, все якісно зробимо. Та добре, дякую. Цей малесенький кусочок закінчуємо і додому. Так, хорошо, все. Закінчили з оприскуванням. Блін, так хочеться, щоб поки я додому їду, може мене ще хтось набере і ще я комусь потрібен буду. У мене, до речі, трошечки залишилося в бочці. Віддавати він мене не заставив нічого, то в мене в бочці позалишалися трошечки гербіциди. Ну, якщо що, в себе вдома трохи вилью з цієї бочки, промию і далі можна буде рідкі добрива додавати на своє поле. Ну, а поки ніхто мене не набирає, поїдемо до мене на ферму. Да, в мене поки що малесенька ферма, але сказали, що через 2-3 дня в мене вже нарешті добудують мій дім. Ладно, обманюю. Через місяць. Хотілося б, звісно, щоб 2-3 дня. Знаєте, за 2-3 дня, але, на жаль, це неможливо. Я що думаю? Дивіться, трактор Білорус... О, стоп! Ладно, не встиг я зупинитися. Майже збив людину. Я що думаю? Білорус у мене поки що взагалі там на ремонті. Я не знаю, коли він до мене повернеться в стрій. Тому, що я пропоную? Я пропоную його взагалі продати. Треба поїхати його отфоткати і виставити на продажу. От що я думаю. Тому що по-іншому, ну, ніяк з ним не буде. Він тупо ламається. Ну, звісно, перший раз поламався, але не хочеться якось з ним зв'язуватися. Не знаю, щось мені... У мене нема бажання такого. Тому я подумаю про те, що треба його виставляти все ж таки на продажу і продавати так, як він є. Якщо пацани встигнуть його доробити в цьому місяці, то буду продавати вже відремонтованим. Якщо не встигнуть його зробити, буду продавати такий, як він є. Ну, поламаний, так а що я зроблю? Блін, чесно, купляв його з надією на те, що він буде прям ідеальним. Продав реношку свою, пам'ятаєте, в мене червона була заради нього. Типу, щоб мені вистачило грошей і на нього. Ну, видно, судьба. Злодейка. Розпорядилася так, що мені той білорус, походу, не потрібен. Так. Мені ще цікаво, що там з моїми грибами, до речі. А ну, поїхали. Ладно, треба спочатку завести цей причіп в гараж. А потім будемо дивитися, що там в мене з грибами. Чи почали рости, чи ні. Бо я нові грибочки купляв. Не знаю, що вони там і як. А, до речі, що я хотів? Я ж хотів ще купити навантажувач, сюди поставити, коротше, на цей тракторець. Щоб в мене тут відразу був і навантажувач. Ну, так як у діда на Джон Дірі. Готово. Так, а тепер... А чо їхати? Буду тут ставати. Ні, ну прикольний трактор мені дід подарив, чесно. Мені прям вообще по кайфу. Мені прям він подобається. Реально класна робоча конячка. Фу, аж тихо стало, блін, так в голові вже дзвенить від нього. Треба глушитель якось ісправити, може. Якщо вийде на ньому. Так, де там мої грибки? Грибочки, грибочки, скільки вам там бочки? Так, я не поняв. А, я подони забув. Стоп, щас піду. Щас, короче, попрацюю в теплиці. Ні, тут подонами діло не рішиться. Все ж таки ще не достигли вони. Я поняв, треба закривати ці двері, аби трималася тут оця температура і трималася волога. Влажність. Так, хорошо. Значить, нам потрібно удобрити наші поля. Там, де я посадив рис уже, до речі, трошки виріс. Прям вообще так непогано, я би сказав. Прикольно виглядає.
Жодного, наче немає такого пролеща, знаєте, де типа, ну, фігово, типа, виріс рис. Наче поки що росте. Ну, подивимось. Якщо буде дуже все погано, печально, то прийдеться все ж таки не рис садити. Я взагалі подумаю ще насчет того, аби сою посадити. Але в мене поки що немає поля. Ну, не тільки поля в мене немає, в мене взагалі поки що техніки немає, якби, такої. Але в мріях є ще посадка сої. A few moments later. Ну, це, звісно, все слова словами, тому потрібно їхати і удобряти наші поля. У мене їх тим паче 2. Дідове поле, я думаю, що там не потрібно, в принципі, удобряти. Ну, якщо треба буде, то будемо ще і дідове поле удобряти. Так, хорошо. По коням. Блін, подивіться на дідову просто пшеницю. Я в шоці, я аж хочу вийти глянути на неї. Оце я постарався просто таку пшеничку виростити. Ха-ха. Ні, ну реально. Ні, ну я так дивлюся, наче дідове поле не потрібно удобряти. Тут, в принципі, все нормально виросло. Треба буде якраз таки готуватися вже до того, що час збирати пшеницю. Але збирати пшеницю ми будемо, походу, через 2-3 місяці. Так само, як і через 2-3 дня мені побудують дім. Приблизно точно так само. Через 2-3 місяці. Так, ну, менше слів, більше діла. Треба їхати, брати в дідову цей удобряшку і виїжджати. О, і тут кукуруза ще й проросла непогано. До речі, все досить таки добре проростає. Так, хорошо. Походу в цьому сезоні в нас точно буде непоганий такий урожай. І прибуток. Я дуже сподіваюся на прибуток, чесно вам скажу. Я без цього прибутка не зможу нормально жити потім. Так, ідемо. Он, Белорус мій стоїть, блін. Вони такі його ще не роблять. Так, треба ХТЗ-шку виганяти. О, з першого разу завелася, вообще лялечка. Ні, ХТЗ-шка, звісно, класний тяжелий трактор. Ну він не тяжелий, він який там середній трактор, здається. Так, все, стій. Ладно, оставимо заведеним. А то поїхав на дізельному двигуні, не прогрітому навіть. Так, треба, знаєте, що я думаю? Треба в мера попросити в оренду якусь ще одну діляночку землі мені. Ну, типу, я одну купив і одну біля мене орендувати. Бо я там бачив, що там уже бур'яни проростають на одному полі. О, я й забув. Ми вже її наповнювали. До речі. Подожди, а це... Ні, це добриво ми наповнювали її. Кстати, візьму позичу, поки в діда добрив. Так, треба все заглушити, ладно. ХТЗ-шку заглушимо, тому що мені зараз потрібен саме John Deere. На John Deere будемо працювати, завантажувати, наповнювати техніку добривами. Я не знаю, як вона правильно називається, але це ж не техніка для добрив, це, блін, якось по-іншому називається. Ну, коротше, фіг з нею. Так. Який? Оцей, я думаю, мішок треба забирати вже. Давай, під'їжджай. Диви, я до цього ці мішки взагалі спокійно забирав. Зараз щось наче сталося, блін, а мене наче підмінили. Взагалі не можу їх забрати. О! Взяв! Наконець-то! Блін, до речі, треба цю техніку опустити. Легше буде, коротше, завантажити її. О, точно. Блін, який я все-таки догадчивий. Та ти що, красавчик. Так, а тепер будемо вивантажувати все, що тут є в ній. Вообще прикольно. Так, хорошо. Мішок закінчився. Значить, ставимо дідовий трактор на місце. Сподіваюся, колись мені по наслідству він все ж таки дістанеться.
У мене на фермі він буде мати почетне місце, так само, як і ХТЗ-шку. Ну, ХТЗ-шку, в принципі, я так використовувати так сильно не буду. Мені її шкода використовувати. На неї хоч і деталі все є, але щось дуже шкода її. Вона вже така трудова конячка, яку треба тупо в музей просто поставити. І хай там собі відпочиває, всі нею любуються, красуються. Яка красива була колись махіна. Так, що там, спереді достатньо місця? Наче достатньо. Так, добро. Погнали на ферму. На ферму? На яку ферму? Ми не на ферму будемо гнати, ми будемо гнати відразу на саме перше поле, яке знаходиться біля діда. І на ньому вже і працювати. Ну що, мене нарешті набрали пацани. Сказали, що білорус готов. Але попередили, що краще всього його продати і хай хтось інший займається з його проблемами. Тому що вони сказали, що треба було з самого початку пригнати їм. Пригнати, щоб вони подивилися, чи все з ним гаразд. Як виявилося, в нього досить таки багато проблем. Тому, на жаль, я його продаю. А можливо і на щастя, не знаю. Якщо комусь треба, звертайтеся, продам білорусіка недорого. А поки що буду їхати до себе додому, відвозити його і виставляти на продажу на OLX. Так, поїхали. Зараз ще побачить мого красавчика, мого Нью-Холланда. Порівняю зараз. Ну, блін, ну вони, чесно, трошечки похожі, але не сильно. Фарами то точно трохи похожі. Ой, блін, ну це ж треба було так попасти, а? Попасти на бабки, я би це так назвав. Ну, по-іншому просто це не назвати. Ну, реально попав на бабки. Що тепер поробиш, я не знаю, коротше. І скажіть ще, що вони не похожі. Ні, ну реально є схожість, як не крути. Ну, походу, всі трактори будуються більш-менш однаково. Єдине, що пластик відрізняється, ну і потужність. Да, звісно, в мене тут на тому тракторі, що дід подарував, більші колеса, набагато. Передні так точно. Задні ширші. Задні теж так точно більші. В принципі, позаду навісуха трошечки краща у європейця. В МТЗ-шки вона побідніше буде. Навіть виглядає, от видно відразу, що задниця, вся навісне оборудовання набагато краще у європейського цього трактора. Що тут? По лампочкам, в принципі, вони більш-менш однакові, нічого такого. Салон у них, кстати, салон. Зараз глянемо, стоп, в мене тут є. Так, не бачу. Тут якесь радіо, фігаріо. Ні, тут у мене немає, походу, ні кондея, нічого такого. Ну да. Взагалі нічого немає зверху. А от в Нью-Холланді, який мені подарував дід, тут є все. Тут печечка є, можна тепліше, холодніше зробити. Всяке обладнання, допомога всяка. Коротше, дякую діду, що він в мене є, і дякую йому, що він мені так сильно допомагає. Ні, ну звісно, подивіться просто на оцей розмір шини, де тут? 18,4, радіус 38. І оцей розмір шини БКшки. Який тут? Радіус 38 теж, але 650 на 65. А тут. Так, а вище ніде немає? Ні, вище ніде немає. А тут у нас. Я навіть не розумію. 18,4 щось там, радіус 38. Ні, ну різниця відразу відчутна. Ось даже, дивіться, 720. 540 просто. Радіус 28, а тут 24. Ну, коротше, що казати. Це все дуже прикольно, це все дуже класно. Але поки я тут вам розказував, до мене вже їде клієнт забирати білоруса.
Да, прийдеться з ним все ж таки попрощатися. Я можу сказати спокійно, що я людині чесно розповів про те, що тут є деякі проблеми. Але людина все ж таки вирішила приїхати і забрати Белоруса. Тому Белорус офіційно проданий. На жаль, прийдеться з ним прощатися. Ну і останнє, що я можу зробити, це просто сісти, завести його і поїхати завантажити його на платформу, на якій його будуть перевозити. Він їде, щоб ви розуміли, аж на Миколаївщину. Сподіваюся, там він знайде свого щасливого власника, тому що ці хлопці сказали, що вони перекупи тракторів. Чесно, я думав, що є тільки перекупи машин, а оказалося, що ні. Є ще перекупи. Ого, класно я заїхав. Прям чітко заїхав. Прям так як треба. А ну давай. О. Все, клас. Он відвезуть його, казали, перекрасять в якийсь такий кофейний більш колір. Якомусь діду мають продати на Миколаївщині. Я не знаю, якому діду вони продають його. Сподіваюся, що служить він буде дуже довго іншій людині. Ну що ж, я радий повідомити, що мій дім нарешті добудувався. Так як я і обіцяв, 2-3 місяці він і будувався. Чесно кажучи, 2 місяці він будувався, тому нарешті я можу вам його офіційно представити. Так, що в мене тут є? В мене є невеличке накриття якраз таки для мого бусіка. Так, в майбутньому, можливо, для якоїсь крутої тачки там буде накриття. Потім невеличка така гостінна. Кухня, туалет, все як завжди потрібно. Потім, що в мене тут є далі? У мене є тут ванна. Така, ну, комфортна, прикольна. Правда, криша тут неудобна, трошки незручна. Ну, коротше, кому як подобається. Камін, звісно ж, і моє ліжко. А саме головне, що в мене тут є ось такий краєвид. В принципі, прикольний краєвид. Сторона, звісно, не сонячна. Ну, я не хотів сонячну сторону, тому що боявся, що якщо буде сонячна сторона, то мені буде сонце засвічувати і я не зможу нормально спати. Але і з іншої сторони мені теж видно всю мою ферму. Ну, а якщо вже так прям братися, то в принципі ось береш, просто виходиш і відразу на поле. Прям все під рукою. І вихід з дому відразу в гараж. Все прям тут, як тут. Все там, де потрібно. Так, щось я дивлюся, в мене тут якийсь... Я думав, рис нормально вродиться, а що такі? Я поняв. Блін, це 2 місяці, коротше, щоб ви розуміли, ну точніше, місяць назад, ішов град. І цей град, походу, повибивав мені деякі рослини, деякі... Блін, у мене тепер тут є якісь дірки, оце все. Коротше, не вийшло так, як гадалося. Але саме головне, знаєте що? Саме головне, що рис все ж таки виріс і потихесеньку виростає. Залишилося ще недовго, і ми зможемо збирати наш рис. Саме головне. Але подивіться, де я зараз стою. Якщо ви бачите, позаду мене поле із пшеницею.
І не просто поле, а наше з дідом поле. Всім привіт! З вами AtomPlay. Дякую за перегляд і поїхали. Нам за цих 2 місяці треба виконати дуже багато роботи, оскільки в цьому місяці ми почнемо першим ділом збирати дідовий врожай, а саме пшеницю. Ну і звісно, згодом мої особисті врожаї. Сподіваюсь на свою удачу і рису буде вдосталь. Першим ділом, що треба? Попробувати завести комбайн. Тому що він досить таки довго стояв просто без діла, звісно ж. Так, ну, погнали, попробуємо цю ласточку завести. Давно я вже в ній не сидів, чесно скажу. Пам'ятаєте, коли тільки-тільки приїхав до діда, от тоді я сидів в цьому комбайні. Після того я більше сюди не залазив. Так, ну що, давайте пробувати. Щось він не заводиться. Блін, чесно кажучи, я думаю, що вся проблема досить таки банальна. Швидше всього, що сів акум. Ай, ну давайте ще раз. Ні, не заводиться. От зараза мала. Значить що? Значить, треба йти за тракторцем. Правильно? Значить, треба йти за тракторцем, під'єднувати і пробувати завести наш комбайн. Да. Клас, звісно, мене сьогодні трошечки підвів. Ще й домінатор. Домінує над усіма. Я просто думаю, що мені зараз взяти першим? ХТЗ-шку чи Джон Дір? Я думаю, що треба брати, мабуть, Джон Дірчика все ж таки. І пробувати за допомогою Джон Діра заводити наш комбайн. Ну і спитаємо удачу. Так, Джон Дірчик заводиться, ну, звісно, куди би, щоб він не завівся. Він завжди в мене заводиться, з ним завжди все чудово, він завжди працює як потрібно. Так, окей, значить треба зараз йти до діда, брати крокодильчики і пробувати якось під'єднати їх до комбайна. Блін, чесно кажучи, я думаю, що треба, мабуть, комбайн зараз вигнати сюди поближче і підігнати. Так, ладно, я пішов тоді це все робити і підігнати його хочу, коротше, поближче за ворота, щоб достали крокодильчики від мого акумулятора до дідового комбайна. A few moments later. Ну що, як ви можете бачити, комбайн завівся. Прийшлось годинку все ж таки потратити на це все. Он Джон Дір уже на місці стоїть, все на місці. Будемо пробувати виїжджати в поле. Капець. Я на комбайні, чесно скажу, взагалі не їздив практично ніколи. Дід так бистренько мені зараз показав, що потрібно клацати, що куди нажимати. Не знаю. Я сподіваюся, я справлюся. Мене, як завжди, відправляють в бій, просто не навчивши, як, що потрібно робити. Ну, що поробиш. Так, добро. Давайте приєднувати жаточку і будемо виїжджати в поле. Ну, а дід, якщо що, я йому вже говорив, він мені підвезе МАЗ. Ну, куди розвантажувати це все. Да, капець. Я в натурі дуже давно не сидів в комбайні. Я вже забувся, як він взагалі вправляється, як на ньому їздити. А це що таке? Хто це вже тут поїздив по моїй пшениці? Наче сліди, наче хтось їздив. І кукуруза? Що за... А що за прикол з кукурузою взагалі? Це її побило чи що так? Ні, ну кукуруза, до речі, зараз зупинюсь. Кукуруза, до речі, у мене виросла така, знаєте, типу, непогана. В принципі, ну, сорнячок, звісно, є. Ну, бур'ян. Сам бур'ян. А що тут з землею? Чого воно не проросло? Земля наче на бур'ян якийсь похожий, щось типу такого. Ну, прям капець. А, ось і бур'ян, до речі. Да. Трошечки в мене тут бур'яну є. Ну нічого. В наступному, ну, в цьому місяці, коли там... Ой, місяці. В наступному місяці ми будемо збирати кукурузу, і потім я... орендую, навірно, плуг і плугом пройдуся по цьому полі, аби в мене не було бур'яну. Ну ладно, це вже зробимо трошки згодом. Зараз потрібно виїжджати і починати збирати пшеницю. Блін, яка вона прикольна все ж таки ця пшеничка. Сподіваюся, зможу все ж таки багато діду цієї пшениці зібрати. Так, отут зупиняємось. Давай!
Виїде? О, та ти що, виїде, звісно ж. Оп, є. Начинається. Ща будемо працювати. Хо-хо-хо-хо. Ну, погнали. Збирати пшеницю. До речі, якщо я буду кожен рік садити пшеницю, то знаєте що, то мені потрібно буде купити, мабуть, оце обладнання, яке робить тюки. Зараз скажу, як воно правильно там називається. Обмотувач для квадратних тюків. От що мені буде потрібно. Ну ладно, це вже ми, якщо що. Ой, класно, пропустив. Це, якщо що, ми вже в наступному сезоні, в наступному році будемо думати купувати, якщо, звісно ж, будуть гроші. Якщо ви пам'ятаєте, я розповідав, що мені важливо, аби в цьому році в мене було досить таки багато грошей. Прибуток був з рису. Ну, рис, зрозуміло, що я хотів дуже попробувати. В принципі, попробував, але ще не знаю, скільки в мене виросте все ж таки того рису. Якщо його досить таки багато виросте, то, можливо, буду продовжувати сіяти рис. Якщо ні, тоді буду пробувати сіяти сою, так як я й казав. Хочу попробувати ще посіяти сою. Ну, подивимося ще по кукурузі. Ай, коротше, справ просто завалися. Ну, зрозуміло, першим ділом треба зібрати дідове поле з пшеницею. Ну що, перший бункер ми зібрали повний з пшеницею, так що, в принципі, можна вигружати в Мазіка. Да, тут не тільки мас уже в нас якби, а й прицеп є ще, куди можна теж буде вигрузити пшеницю. Так, достатньо близько? Достатньо близько. Ха-ха, пішла пшеничка родімая. Блін, ну це прикольно, що сказати. Це прикольно, що ми ось пшеницю вивантажуємо. Залишається тільки повністю все поле зібрати і можна, в принципі, висипати цю пшеницю діду на збереження і хай там собі зберігається. Ну, а все, що буду я збирати особисто на своєму полі, все буде йти мені. Я от зараз подумав, мені потрібно буде купити все ж таки невеличку фасувальну машинку для того, щоб я міг рис складати в коробки, в пачечки. В діда теж є така приблуда, можна, в принципі, в діда її поки що позичити. Ну, подивимося, можливо, я все ж таки в діда її позичу і буду дідовим обладнанням працювати. А можливо, я куплю собі щось своє, але трошки згодом. Вітаю, чи не могли б ви мені допомогти зібрати моє поле з овесом? Так, звісно, можу, але це коштуватиме недешево. Ну нічого страшного. Раніше ваш дід збирав. Ми якось домовлялися з ним. Та добре, без проблем. Тоді вам допоможу, якщо ви з дідом домовилися. Який же ж я щасливий, що в мене є можливість заробити декілька тисяч, звісно ж, гривень і баксів. Так, ну що, дідове поле я повністю зібрав, тому зараз погнали на Мазіку, бистренько завеземо, висипаємо. І можна буде, в принципі, їхати працювати на іншу людину. Звісно, я вже набрав іншу людину, запитав, що саме йому потрібно, як саме це все виконати. І знаєте, що він мені сказав? Він сказав, що йому потрібно просто-напросто зібрати повністю те поле і просто-напросто відразу його відвести на продаж. Тому сьогодні в нас справи досить таки прості. На сьогоднішній день це поїхати зібрати ще одне поле, допомогти ще одній людині. Зрозуміло, що ця допомога не безкоштовна.
Ну, так як і все в нашому світі. Нічого безкоштовного не буває. Так, саме головне, я забув сказати, скільки я зібрав все ж таки пшениці на дідовому полі. Так, зараз висипаємо. Висипай. Висипай. Блін, походу не висипеться, треба трошечки далі від'їхати. Треба якось. О, мабуть, отак. О, отак, я думаю, буде достатньо. Щоб можна було висипати. Да. Блін, подивіться, який у діда є прицеп. Ну це просто песня і сказка. Жесть. Ні, ну це прикольно, звісно, коли можна отак взяти, просто вивантажити все відразу просто боковим цим причепом. Так, хорошо. Що ж тоді? Переганять буду техніку. Звісно, не сам. Поки що хай дідовий мас тут залишається, якщо що, він мені його прижене. Тому що, звісно, сам я це все не повідвожу, і тим паче це не настільки прям близько від нашої ферми. А, да, скільки тонн, зараз скажу. 57 тисяч літрів вдалося зібрати пшениці. Ну, небагато, але і, в принципі, немало. Я думаю, що можна буде, якщо дід захоче її продавати, а він її точно захоче продавати зимою, можна буде трошечки підзаробити, відбити соляру і відбити посівну кампанію, яка буде вже досить таки скоро. Ну, поки я сюди їхав, якраз таки встиг під'їхати мій дід, привезти, зрозуміло ж, мазік. Так, хорошо, давайте тоді допомагати цьому фермеру і будемо потихеньку заробляти наші гроші. Ну, поїхали. Так, збирати мені треба овес. Ну, в принципі, прикольно, насадку не треба змінювати, ну, жатку саму. Тому можна потихеньку собі їхати, заробляти кошти від цього фермера. Останні метри, слава Богу. І можна завершувати з цим контрактом. Ну, як сказати, контрактом. З договором з цією людиною про те, що я зберу його овес і відвезу відразу його ж йому і продавати. Ну, там, де він, звісно ж, домовився про те, що будуть купувати цей овес. Да, через сусідні городи заїжджаю. Ну, в принципі, я думаю, ніхто не образиться. Тому яка різниця, куди я там заїжджаю. Так, стоп, треба виключити жатку. Блін, мені так звук цей прикалує в цього домінатора, коли я натискаю на газ. Він якийсь незвичний, треба діда спитати, що це взагалі за звуки. Ну, може там щось поламане в нього, в цього комбайна, я не знаю. Тому що я такого звука ще не чув ні разу. Блін, як же воно класно виглядає, що отак жаточку опускаєш і ось ще бомба. Блін, обожаю. А бажаю збирати врожай і дивитися, скільки прибутку я з цього отримаю. Так, хорошо. Ну що ж тоді, вантажимо жаточку і їдемо, в принципі, додому. Сподіваюся, більше до діда ніхто не приїде ні з якими замовленнями. А якщо приїде, то я навіть не проти. Я навпаки, тільки за. Тому що мені потрібно досить таки багато в цьому сезоні буде купувати техніки для поля, для всього. І нарешті починати вже оприділятися, що я буду садити в наступному році. Ну і взагалі, на чому я буду дуже великі кошти заробляти. Так, добро. Я тоді, мабуть, залишу зараз комбайн тут. Тому що, скажу діду, хай дід пережене, він в мазі сидить. І поїдемо продавати цей овес для цієї людини. Ну, здається, якщо я не помиляюся, якщо він правильно мені назвав місце, то це десь приблизно ось тут.
Якщо я, звісно, знову ж таки кажу, не помиляюся. Мені здається, що навіть трошечки можна собі залишити, але не буду я собі залишати. Я відразу продам його, цей весь овес, хоча трошки можна було собі нахабарить. Ну ладно, не будемо такими жадними. Я думаю, що я ще зароблю. І не один раз зароблю так собі грошеняти, тим паче з цього договору, ну, з цієї помощі я теж трошечки наварюся, зрозуміло ж. Звісно, не так, як я міг би сам наваритися, якби він не з дідом домовлявся, тому що він з дідом домовлявся, то дід йому трошечки дешевше, звісно, сказав. Я міг би більше отримати. Ну, в принципі, якщо бути чесними, то 2000 баксів я зараз заробив. Це я заробив чистими, без соляри, якщо брати. Так, ну ладно, що тоді? Їдемо додому, будемо всю техніку ставити, там якраз уже мав десь дід під'їхати, і будемо потихесеньку йти спать, тому що, чесно кажучи, я трошечки втомився. Якщо дід знайде мені ще якусь роботу, я тільки з кайфом, я з руками відірву ту роботу і буду працювати, не покладаючи рук, аби заробити достатньо коштів на свою невеличку таку мрію, на невеличку свою ферму, а можливо і величку. Чом би і ні. Можна і величеньку ферму собі побудувати. 5 minutes later. Я, коротше, вирішив, що дідовий комбайн треба гнати до себе. Чому до себе? Тому що в наступному місяці в мене вже все ж таки зійде рис повноцінно, і так само вже зійде кукуруза. Тому краще всього, щоб поки що комбайн був у мене. Першим ділом будемо збирати рис, а потім можна відвести діду цю жатку і забрати комбайн знову ж таки, хоча до себе вже не забереш. Ну, коротше, прийдеться якось там перевозити ці жатки з однієї сторони поля на іншу сторону поля, з однієї ферми в іншу ферму, ну нічого страшного. Саме головне, що ми зберемо свій врожай. Мій рис, я вже бачу, потихеньку достигає. От я не знаю, треба позвонити все ж таки голові сільради, мабуть. Тому що я хочу додаткову ділянку свого поля. Ну, навіть не те, що свого, а додаткове поле. От, наприклад, це, що зліва від мене, можна було би взяти. Подивіться просто, скільки тут бур'яну. Це жах. І якщо цей весь бур'ян перейде до мене, де в мене ідеально чиста ділянка з рисом сидить, то це буде просто дуже жахлива річ. Ну, подивимось. Можливо, я ще домовлюся з головою сільради і, можливо, заберу собі ось цю діляночку, яка зараз нікому не потрібна. Так, хорошо. Де мені поставити комбайн? Я думаю, що комбайн поки що... О, до речі, треба ж провірити. Я так і не провірив, чи влізе в мене комбайн, чи ні. Треба поставити його зараз, загнати в гараж і подивитися, наскільки добре він буде туди влазити. Так, жатка тут. Бо досить таки цікава штука. Треба дізнатися, чи все ж таки там все влазить, чи не влазить. Якщо ні, то прийдеться добудовувати все ж таки якийсь додатковий ще сарай. Чисто для комбайна. Ну, чесно кажучи, я поки що не знаю, який я комбайн би хотів брати, тому що на комбайн грошей то точно немає. Комбайни стоять дуже дорого. Добре, що в мене хоча б в діда є хоч такий кейс, домінатор, але хоч щось. Так. Зараз заїду, подивлюся. Треба рівніше просто заїжджати. Так, що він влазить, не влазить? Походу не влазить. Да? Ми не влазимо. Жах. Чесно, ніколи не думав, що я навіть сюди не зможу загнати комбайн. Я дуже сподівався, що сюди можна буде загнати комбайн, але ні. Як бачите, по висоті він не пролазить. Печалька, що сказати. Дуже шкода. Походу, мені дійсно прийдеться щось придумувати. Добудовувати. А можливо просто зносити цей... Та куди його зносити? Я його тільки построїв. Зносити я точно його не буду. Бо він тільки побудований. Так, ну добре. Що ж тоді? Залишаємо комбайн тут і йдемо відпочивати. Знаєте, я тут подумав, в принципі, так як
потихесеньку ми розвиваємося, потихесеньку в мене є все ж таки невеличка ділянка, невеличкі кошти. Можна, знаєте, що побудувати на моїй ділянці? Побудувати курник. Тому поїхали закуплятися матеріалами і будувати цей курничок невеличкий. Ну, в принципі, я закупився і досить таки непоганими речами. Не знаю, навіщо я трос, звісно, взяв, ну, сподіваюся, він мені пригодиться. Звісно, закупився дошками, черепицею закупився, брусами закупився. Ну, все саме необхідне, так сказати. Тепер, значить, можна їхати на ферму і починати будувати наш курничок. Скажете, чому я на дідовому тракторі? Да просто я щось захотів знову сісти на дідовий трактор, поїздити трошки саме на дідовому тракторі. Ну, а якщо чесно, я захотів зекономити ресурс свого тракторця трошечки і взяти все ж таки дідовий. Якби, ну, дідовий можна брати і трохи на ньому працювати, тому що мій і так зараз буде по полям, кругом працювати. А дідовий стоїть без діла. Так, хорошо, поїхали збирати тоді. Зараз, я думаю, такий шикарний курник буде. Уф. Ще треба буде курей, правда, поїхати купити десь на ринку. Ну, думаю, все відразу і буде. Ну, не пройшло і 3 дня, як я зібрав ось такий курник. Кури вже на місці. Єдиний мінус із цього всього, знаєте що? Що вони дуже близько до мого дома. Я не зможу нормально спати, чесно кажучи, тому що вони будуть мене будити. Особливо півник. Ну нічого, якщо вдруг що, півника прийдеться трошки, ну, ви зрозуміли, трошки його поїсти, так скажемо. Так, хорошо, кури є. Знаєте, що залишилося? Залишилося ще забрати. Так, треба відійти від них, бо вони щось квокають так сильно. Треба поїхати до діда, взяти трохи пшениці, позичити. Ну, або і не позичити, а просто собі забрати. І щоб в мене відразу був корм для курей. А також треба поїхати забрати все ж таки в нього фабрику ту. Для упакування, пам'ятаєте, казав? Тому що вже рис прямо от підходить, я вже дивлюсь на нього і вже бачу, що ну, от прям ще чуть-чуть, і мені прийдеться його їхати збирати. Так, добро. Тоді треба їхати срочно забирати цю установку і ставити в себе на базі. Ну, але першим ділом поїдемо за пшеницею. Ну і зрозуміло, що за пшеницею ми будемо їхати на моєму тракторі. Да, можна було взяти дідовий, поїхати на дідовому тракторі. Ні, поїдемо на моєму. І ще дещо. Це те, що я забувся. Ставив собі упомінання, так сказати, і взагалі завтикав про цю штуку. Мені треба було купити насіння, поки воно ще досить таки дешево коштувало. Знову зараз трохи подорожчало, а я знову не закупився. Ну, як завжди, невчасно я все купую. Але що поробиш? Прийдеться закуповуватися вже по тій ціні, по якій воно зараз продається. Тому що вже зовсім скоро піде сезон посадки. Ну, пшениці так уже точно, що треба потрошки вже починати садити. І по-перше, ну, а по-друге, треба обробити нам поле для початку. Обробимо поле, посадимо пшеницю. І в наступному році будемо садити сою. Так, якщо не помиляюсь, то, здається, вам казав, що я буду садити сою. Блін, жалко, що там кукурудза трохи з бур'янами проросла. Треба буде щось з цим поробити. Ладно. Візьму, напевно, маза. Або чому мені брати маза? Ні, візьму зараз маза, да. Візьму у діда маз, наберемо трохи пшениці в нього і повеземо на мою базу. А згодом, походу, мені прийдеться купити собі прицеп все ж таки. Тому що оце їздити у діда маза просити, їхати на своєму тракторі, ну, не близька дорога, так сказати. Так, добре. Будемо загружатися. Я думаю, що цього, в принципі, достатньо. Мені багато там прям пшениці не треба, у мене не настільки прям багатько курей,
цього повинно вистачити. Тан-тан-тан-тан-тан. Я думаю, дід не обідеться, що я в нього трохи пшениці забрав і йому не сказав. А зимою нам прийдеться, їхати продавати її. Тому що зимою якраз таки сама більша ціна на пшеницю. Якщо я не помиляюся, здається, на торгах там, такі ціни нормальні. Зараз то зрозуміло, що зараз я нічого не продам, бо зараз сезон і, немає сенсу продавати в сезон. Краще зберігати і продавати вже зимою. О, мій тракторець. Да, треба їхати на базу і завозити собі пшеницю. О, це походу, знаєте що? Чого тут ось не проріс у мене рис? Тому що я, якщо не помиляюся, я вже трошечки їздив по ньому, коли висадив його. Пам'ятаєте, що в мене білорус був? Я, здається, на Білорусі тоді якраз таки і проїхав трохи. Да, не пощастило все ж таки. Ну, сподіваюся, сильно там не зіграє ролі те, що я чуть-чуть поїздив по рисові. Так, а де тут вам висипати цей корм? Дай їм там його насипать. Капець мас тяжелий. Тут недавно дощ пройшовся, такий легесенький, взагалі, єлі-єлі. Просто подивіться, як все втаптує цей мас. Жесть. По цьому болоту прям вообще сліди прям такі конкретні остаються від нього. Прикольно. Так, добро, треба в свій вже елеватор скидувати оставшуюся пшеницю. А все інше мені прийдеться, їхати продавати зимою. Ну що, тепер, окрім кур, в мене з'явилася ось така установочка. Зрозуміло, що це дідова установка. Зрозуміло, що я в нього їжі і забрав. Зрозуміло, що прийшлось мені тут зробити бетонний пол, так само, як в діда тут його все обшити. Ну і вся оця невеличка комп'ютеризована система з'явилася в мене з упаковкою, з оцим усім. Тепер я теж можу упаковувати. Ну, чесно. Можливо, те, що воно в діда було, це все добре, але я вирішив, що мені краще, щоб біля мене воно знаходилося, тому що я відразу зі свого сховища зможу відразу сюди рис привезти, відсипати скільки потрібно, розфасувати, зібрати і потім поїхати продавати. Аніж я буду зі свого сховища їхати на діда, в діда там упаковувати, все скидувати. Ні, краще в себе біля дому. Це саме найкращий варіант. Походу, скоро вся ферма дідова переїде просто-напросто до мене, чесно кажучи. Ой, це капець якийсь. Алло, привіт. Ти мене там просив, щоб я тобі трошки допоміг з землею біля тебе. Допоміг домовитися, орендувати, тобі дати в оренду. Так, привіт. Ну так, просив вас допомогти мені, якщо ви можете. Я ж вам трошки там допомагав. Коротше, дивися, в мене все вийшло, можемо домовитися, але оренда все ж таки не дешевенька буде. Ну, я думаю, я перший час потягну, а там подивимося, можливо, є можливість викупити взагалі цю землю? Ну, в принципі, якщо захочеш, я думаю, що да, є можливість викупити цю землю, там з людинкою можна буде домовитись. Там все одно дід якийсь, він зараз уже не займається, йому не цікаво це поле. О, чудово. Так що, мені до вас під'їхати і можемо, в принципі, приступати до підписання угоди якоїсь, ще щось? Ну так, під'їжджай до нас і можемо підписувати угоду. Ну що, як ви розумієте, мені одобрили новенький участок. Точніше, оренду нового участка, і знаходиться він не так-то й далеко від моєї бази. А в частності, ось попереду та ділянка, про яку я й говорив, що вся в бур'яні. Але, як виявилося, дід нею не займався, і він щось тут висадив. Чесно, я поки що не розумію, що це він висадив. Ячмінь чи що це? Не понімаю, треба, ретельно придивитися, або діда попросити, хай дід подивиться. Да, тут все в бур'яні, але я думаю, що ми і цей врожай зможемо зібрати в цьому році, і так само трошечки собі його присвоїти. Ну, що поробиш? Такі от справи. Так що приступаємо до роботи. Що мені питати діда, якщо це відразу видно, що це пшениця?
Правда, я не розумію, коли він її посадив, цю пшеницю, тому що якась вона ще досі не дозріла, ну, типу, дивно дивитися. Коли в мене вже в діда все дозріло, я вже навіть встиг зібрати пшеницю. Ладно, будемо чекати. Ну, це по-перше. А по-друге, мені потрібно тут трошки це поле ще розширити. І швидше всього, що потрібно буде спиляти оці дерева, ці кущі, і розширювати тут цю ділянку трошечки далі. Ну, аби воно було набагато більше це поле. Привіт, діду. Чуєш це? Я тут подумаю, може нам купити все ж таки техніку, яка збирає камні? Тому що в нас, як ти бачиш, на полі дуже багато каміння, а вручну чи ще якось збирати, ну, не хотілося б. Хотілося б з якимось прицепом їздити і оце все збирати. Ну, коротше, я знайшов в інтернеті таку техніку, яка допоможе мені швидше збирати камні. Ти не проти купити її? Та ні, внучок, я в принципі не проти, якщо ти, ну, трошечки більше докладеш грошей, тому що в мене зараз, як ти розумієш, маловато залишилось після того, як я тобі подарував трактор. Ну, я якби не проти. Тим паче я трошки підзаробив, дякуючи тобі, що ти дав мені роботу. Тебе набрали люди, ну, під'їжджали, пам'ятаєш, поле якраз збирав. Так, пам'ятаю, ну от і чудово, значить бери, купуй. Я не проти скинутися, але моя частка буде набагато менша. Добре, діду, окей, значить я замовляю. Все як завжди. Виявилося, що я перепутав ділянку. І все ж таки голова сільради мені дав малесенький отакий участочок, не супер здоровий. Але знаєте, гріх жалуватись, як то кажуть. І цього участка мені, в принципі, трошечки вистачить. Якщо що, якщо зараз, ну реально, в мене просто всі реально надії, як завжди, на те, що вигорить моя справа. Якщо вона вигорить, значить в нас буде можливість купити більшу ділянку згодом. А можливо навіть ту, про яку я тільки що вам показував, ну, не тільки що, а неділю назад. Тому що, як ви бачите, в мене з'явився новий плуг. І я зараз можу нарешті трошечки, ну, як би сказати, додати собі поля. Саме головне, що всі ці поля знаходяться біля мого дому та біля моєї бази. Звісно, це саме найкласніша новина на сьогодні, так би мовити, тому що мені не прийдеться нікуди їхати далеко, аби доглядати за цією ділянкою. Так, окей. Значить, будемо зараз орати все це поле після минулого, ну або не минулого, тому що він ще досі хазяїна цієї ділянки. Звісно, що я трошечки розширяюся. Сподіваюся, та людина, яка мала цю ділянку, нічого не скаже мені за те, що я трохи йому розширив поле. І, звісно ж, буду за ним доглядати. Так, окей. Поїхали розширятися. Ну і аби далеко не відходити від свого поля, я вирішив так само проорати ще дідове поле, на якому ми тільки що ось недавно, ну як недавно, відносно, неділі зо дві, як зібрали пшениці. Тому так само і дідове поле я зараз буду орати. Да, дідове поле точно буде оратися десь, ну, 2 дня. Я думаю, що десь до 2 днів. Тому що те поле, яке мені дали, воно досить таки маленьке, в принципі, там легкотня буде. А от потім, як я зберу кукурузу, як зберу рис, це буде жах. Мені потрібно буде за недільку встигнути виорати оте поле, де кукуруза зараз, і те поле, де рис. Ой, діла, коротше, не початий край, да. Мені предстоїть дуже багато роботи.
як ви можете побачити, я зараз. Пройшла неділя, коротше, от що пройшло, і я почав збирати каміння на своєму полі, тому що в мене його досить таки багато. Тому так, все ж таки техніка для збору каміння мені прийшла. І от вона, зустрічайте, ось така от техніка. Да, потихеньку збираємо каміння, і я буду його швидше всього що зберігати. Потім будемо перетирати і робити з нього, можливо, вапно, можливо, ще цемент, не знаю, піде як щебінь якийсь. Щось, коротше, з нього ще буду робити. Можливо, якраз таки на якесь будівництво мені пригодиться ще. Так, ну каміння в мене, як бачите, не так-то й багато, але і не так-то мало. Так що ця техніка точно буде незамінима. Це по-перше. А по-друге, все ж таки ви розумієте, що вона мені потрібна для того, щоб не ламала сіялку, не ламала мій комбайн. Ну, мій дідовий, добре. Давайте так, дідовий комбайн. Тобто, щоб моя техніка просто-напросто банально не ламалася через це каміння. Да, збирати я так буду, звісно, дуже довго, але якраз за цей час, швидше всього, що встигне достигнути рис, і я зможу його почати збирати. Так. Тому що в мене не тільки моє поле зараз, а в мене ще дідове поле. Ого, там набагато більша ділянка, ніж тут. Це ще сказочки. Да. Роботи предстоїть багато. Ось яку груду каменя мені вдалося зібрати тільки з мого поля. Ви просто подивіться на це. Ну, типу, небагато. Досить таки мало. Так, не поспорю з цим, але, ну блін, ну прикиньте, ну де там стільки камня взялося, я не розумію. І це я ціле поле просто, отаке малесеньке поле зібрав. Я не уявляю, скільки зараз буде каміння, якщо я поїду збирати на дідовому полі, там де була пшениця. Ой, це буде просто повний жах. Я думаю, що мені прийдеться потратити цілий день просто-напросто на те, щоб зібрати каміння на дідовому полі. Але що поробиш? Треба їхати та збирати. Це було складно, але я це зробив. Да, досить таки велику кучу каміння назбирав. Не знаю, тут теж трошки висипав. Ну, це на початку. На початку висипав прямо тут, а потім згодом почав висипати ось тут. Щоб ви розуміли, десь приблизно 6 тисяч літрів зібрав каміння просто-напросто. Ну, це, звісно, немало. Чесно кажучи, це прям капець як немало. Але що поробиш? Таке життя. Треба збирати і каміння, і все інше. Так. Цей причіп я швидше всього, що буду залишати тут, тому що так незручно з ним заїжджати в гараж, що це просто жесть. Я думав, що буде набагато зручніше, але виявилося, що ні. Все ж таки краще його залишати прямо десь на вулиці під накриттям. Ну, так як в мене поки що немає накриття, то хай собі отут біля травички воно собі і стоїть надалі. Так, ну що, піду посплю і сподіваюся, що завтра вже точно в мене достигне рис і я зможу, ну, доросте рис і я зможу його зібрати. Ну, я сподіваюся, що ви дуже раді за мене, тому що, як ви бачите, я стою тут не просто так. Нарешті мій рис достиг, і тепер в мене є можливість його зібрати. Тому пора працювати. Я думаю, що в мене буде досить таки немало цього рису, і я все ж таки зможу хоч трошечки якось відбитися. Вау, тут прямо таке зелене від нього падає. Прикольно. Від пшениці падали ці, як його, солома, така, ну, жовтовата, а тут падає наче трава якась від рису. Да, бур'яна в мене тут, звісно, достатньо, як ви бачите. Навіть він не збирається чомусь. Я, чесно кажучи, не розумію, чому він саме не збирається, але все ж таки бур'яна в мене тут вистачає. Ну окей, будемо, значить, що? Далі працювати, далі збирати.
все одно це поле я буду завжди використовувати саме для риса. Одне дідове поле буду використовувати завжди для пшениці. І два інших поля, які в мене є, я, можливо, буду використовувати під різні культури. Зрозуміло, що я вже розповідав не один раз, я хочу використати, ну не те, щоб використати, а спробувати зібрати сою. Тому подивимося, що з цього вийде. Хоча є єдиний мінус, що із сої немає що робити. Типу, я не можу її ніяк надалі переробити там. Не так, як от з рисом. Рис я там зібрав, так, сфасував його і поїхав продав. З соєю так не буде працювати. З соєю я можу продавати тільки як сезонну культуру. На подальші якісь переробки вона не використовується, на жаль. Ну, або я тут просто-напросто не знайшов у нас в селі такого підприємства, яке брало би сою і під щось її використовувало. Так, хорошо. Поїхав я, коротше, збирати рис. Я бачу, що мені тут не дуже довго прийдеться його збирати. Ну що, остання партія, яку я зібрав, нарешті можна відвантажувати. Загалом вийшло 12 тисяч літрів. З такої невеличкої ділянки, ну, по-іншому ніяк, як то кажуть. Тому що тут дійсно невелике поле, маленьке, але що поробиш? Будемо і надалі садити тут рис, а можливо, якщо це діло дійсно вигорить, я буду не те, що тут садити рис, я буду робити дуже величезне поле, купувати землю, робити поле для рису і продавати це все, звісно ж, в упаковці. Так набагато буде вигідніше, тому що хто, як не я, почне це діло прямо з самого початку, прямо на Україні. Добре, так, треба залишити тут жаточку, залишити тут комбайн і, в принципі, ні, комбайн тут я не залишу, комбайн я залишу біля курей. Тому що мені зараз потрібно буде на дідовому мазі. Дід якраз у мене в хаті там відпочиває. Треба буде на дідовому мазі під'їхати до підприємства, трошечки висипати рису і з завтрашнього дня приступати до роботи. Да. Коротше, діла просто капець скільки. Ой. Зато саме прикольне, що в мене от прям немало так-то рису. Я сподіваюся, що ящиків так, я думаю, 12-20, можливо, я точно зможу отримати. Якщо ні, трошки буду засмучений, чесно кажучи. Тому що я сподіваюся досить таки багато отримати цього рису і досить багато його зробити саме. Так, хорошо. Висипаємо. Давай. Блін, поки передачі ці включаться, це капець, шах якийсь. Вони не хочуть включатися ще. В чому справа? Добре, давай так. Диви. Я не можу розвантажити рис. Еу. Ладно, треба вирішувати це діло. Ні, я реально не можу розвантажити рис. О, можу. Зараз, от тут. Да? Можна? Не можна? Розвантажуємо трошечки рис. Там багацько мені його не потрібно. Реально стільки багато потрібно рису? Я думав, що в мене ще щось у вантажівці залишиться. Ага. Клас.
Як виявляється, весь рис, який я зібрав з цього поля, от, в принципі, цього достатньо. 15, навіть не 11 тисяч літрів. 15 тисяч літрів я всього-навсього зібрав рису. Да. Я сподівався, що буде набагато більше. Ладно. Довгозернистий рис, в принципі, я увімкнув. Так. Якщо ось 100 довгозернистих рис, це 45 ящиків рису. Я сподіваюся, що це 45 це один поддон з рисом. Якщо ні, то це прям трошечки якось печальненько буде. Ладно, подивимося, як воно буде там все працювати. Ну і завтра вийду, буду розфасовувати це. Окей. Треба відвозити діду срочно мас. І треба, щоб дід якраз таки на комбайні їхав до себе до поля. А я завтра, через 2 недільки підвезу йому жатку для кукурузи саме. Так, добре. Приступаємо до планових робіт. Ну і зрозуміло, коли закінчили з прибиранням поля, можна, в принципі, виїжджати на нього і обробляти. А можливо, культиватора мені би тут хватило, але, чесно кажучи, я хочу саме виорати це поле. Тому що я цього взагалі майже не робив. Тільки, здається, я додавав трошечки діляночки тут, і на цьому все. Так, хорошо, значить будемо робити і висаджувати рис. Ох, в мене повинно бути в цьому році прям висаджено багато рису. І сподіваюся, що отакого сорняка, це ж сорнік, чи це просто не проросло? Не пойму, чесно кажучи. Сподіваюся, такого в мене більше не буде. Буде більше врожайності в цьому році. Тому що я ще планую дещо тут доробити. Ну, якщо, звісно, вистачить коштів. Я хочу купити каток, поставити попереду в себе каток, сіяти і катком все притоптувати. Ну або спочатку притоптувати, а потім все висіювати. Звісно, це все в планах, звісно, це все буде робитися, але першим ділом треба що зробити? Треба правильно проорати наше поле від попереднього посіву. Да, і знову мені прийдеться збирати каміння. Як ви бачите, тут каміння, багатько. Роботи багато, її потрібно виконувати, і я сподіваюся, що я все встигну виконати. А саме головне, щоб все це я міг виконати вчасно. Ну, після такої тяжкої роботи, в принципі, залишилася більш-менш монотонна робота, а саме це збирання каміння. Так, як завжди, потрібно зараз їхати і збирати каміння. Я вже бачу тут, не знаю, кожний раз, що це я буду виконувати просто-напросто, ну, це завдання, тому що я не знаю, де стільки каміння взялося тут на цій території. Тут або раніше щось було, якесь горнодобуваюче підприємство, його просто засипали, чи що, я не знаю, тому що, ну, дійсно, досить таки багато каміння. Потрібно його все зібрати. І це, причому, я думаю, перший і останній раз, коли я збираю це каміння, тому що більше цим займатися я, чесно кажучи, не маю бажання. Так, розкладаємо цю штучку, диво-штучку, і будемо вирушати збирати каміння. Так, опустили барабан і запустили його. Так, окей. Це жах. Чесно, це такий жах.
їздити, оце збирати це каміння, наче мені немає чим зайнятися. Ну ладно, це треба. Це треба для покращення своєї плодородної землі, скажімо так. Да, це робота, звісно, мрії. Чесно кажучи, ні, я жартую. Але все ж таки все каміння я встиг вдало зібрати. Фу. Це сама гарна новина на сьогодні. А ще одна сама гарна новина це те, що через буквально 2 недільки я знову буду збирати. А що саме буду збирати? Кукурудзу. Звісно ж, буду збирати кукурудзу. Так що залишилося ще зовсім трошечки, і я приступлю до ще одної головної мети, а саме кукурудза. Ще раз повторюся. З кукурудзою я теж дещо придумав, що з нею робити. Сподіваюся, щось прикольненьке. Я зараз ще подумаю, куди її можна вдало, ну як її можна точніше вдало примінити, і так само буду кукурудзу якось на ній заробляти, точніше, от що я скажу. Так, хорошо, треба всю техніку зараз швидко додому. Керхером мить поки що не хочу. Коротше, це я буду займатися цим зимою, цим питанням. Зараз поки що, я думаю, що мені потрібно витягнути цю жаточку, перевести її до дідуся, і там вже в діда якраз таки її залишити. Ну, не просто ж так мені її привезли. Ну, тепер можна сказати, що в мого діда 2 жатки. Причому одна біля одної зараз буде стояти, але друга мені жаточка дуже сильно буде потрібна. Ви самі розумієте, в мене вже підходить сезон саме збирання кукурузи. Так, хорошо, від'єднуємо. Я залишуся зараз у діда, переночую пару ночей і буду виїжджати в поле працювати. Працювати на дідовому комбайні. Да, як бачите, він забирав підприємство, залишилася бетонна ця підложечка, ну якраз для того, щоб тут ставити трактор, щоб він не провалювався. Так, хорошо. Що ж тоді? Погнали? Дочекаємося зараз цих днів. Там вже зовсім трішечки залишилося, вже скоро прям кукурузка достине і можна буде починати її збирати. Єдиний мінус, що трошечки з бур'яном. Ну нічого, що поробиш. Трошки бур'яна на користь, сподіваюсь, буде. Не встиг я відпочити. Коротше, дід сказав: синку, яке відпочивати? Тобі пора працювати. Знаєте, що мені треба зараз зробити? Посадити пшеницю. Коротше, зараз буду знову саджати цю пшеничку. Минулий рік ми вже її садили. Так, я не поняв. Опа. Єсть, приєднали. Поїхали, блін. Поїхали знову садити пшеницю. Так, пшеницю. Боже, хто придумав такі слова? Ну, цього разу я на дідовому тракторі, тому що саджаю його поле. По-перше, а по-друге, треба вже трошечки ХТЗ вивести в поле, знов попрацювати. Бо інакше, ну, буде дуже часто ламатися. Так, хорошо. Поїхали. Оп! Приснилось. Нікого я не задавив, там все чудово. А, що? Серйозно? Ні, я нікого не задавив, все добре. Ой, боже. Так, ну, дивіться, якщо зараз мені садити, наприклад, пшеницю на дідовому полі. Блін, та що ж ти так гудеш? Ладно. То треба для цього поля катки. Треба пройтися катками і, ну, після посіву, і вкатати посів. Тому що земля виглядає досить таки сирою. Ладно, сирою це, можливо, не те слово, яке я б хотів би вжити.
тому що земля не може бути сирою чи достигшою. Але я хотів сказати, що вона суха просто-напросто. От що я хотів сказати. Ну нічого, посадимо пшеницю, куди ми дінемося? Поїхали садити пшеничку. Ну, за один день, в принципі, впорався. Посадив дідове поле, пшеницею, звісно ж, так як і домовлялися з ним, що на його полі завжди буде сіятися пшениця. Ой, чесно, хочеться так відійти від цієї вже пшениці, але діду дуже вона потрібна. Не знаю навіщо. Він, походу, думає, що з неї можна якось там, не знаю, вигодно її якось продати. Ну, коротше, це дід. Я його точно ніяк не переспорю. Тому приходиться на його полі сіяти саме пшеницю. Так, хорошо. А стоп, чого воно так упало? Алло, що це таке було? Що? Стоп. Підняти спочатку? Ага, все, я поняв. Коротше, якийсь прикол. Так, хорошо. Дідова ХТЗ-шка працювала, звісно, як треба. Я вже навіть встиг її трошечки забруднити, але не настільки сильно, що її потрібно мити. Саме головне, що трошечки вона виїхала, трошечки почала працювати. А де ти взялася собака? Я цю собаку, чесно кажучи, не бачив. Їй так повезло, що я її не переїхав. Капець. Ні, реально, по факту, де взялася собака? Собака, з тобою все добре, блін? Сподіваюся, що я хвоста нічого йому не задів. Добре, чекаємо кукурузу тепер. Ну, в принципі, я можу сказати, що цей час настав. А який саме ви запитаєте? Звісно, той самий. Ми їдемо збирати кукурузу. Нарешті я дочекався. Якщо видно вам, сподіваюся, що все видно. Попереду в нас ціле поле кукурузи. Нарешті. Я дуже задоволений, тому що нарешті я можу виїхати на своєму Ну, ладно, знов на своєму. Ну, в принципі, він мій. Давайте так. В принципі, він мій, то що дідове, то і моє. Як то кажуть. Я в нього єдиний внук, сподіваюсь, по спадку мені і перейде. Так, є. Жатку взяли, жатку розкладаємо. Якщо я не помиляюся, здається, вона на 6 чи на 7 метрів. Щось типу того. Ага, на 6 метрів, да. Точно, на 6 метрів. Я не брав велику, тому що велика сюди би і не влізла. Так, хорошо. Що ж тоді? Поїхали збирати кукурузу? Вай, капець. Жесть. Да, кукурузу я ще точно не збирав. Оце чітко вона тут збирається, прям вообще мені подобається. Клас. Ціле поле кукурузи, капець, подивіться, просто не видно ні дороги, нічого там, де край того поля, все в кукурузі. Це дуже файно виглядає. Сподіваюся, що я її зможу досить таки багато зібрати і далі пустити на виробництво. Як ви бачите, в принципі,
повністю все поле з кукурузою я прибрав. Єдине, що я не став вести все до себе, я вирішив, що поки що воно хай буде у діда, посушиться оце все, а потім перевезу до себе в свій елеватор. Так що всім дякую за перегляд. З вами був AtomPlay, гра під назвою Farming Simulator 2025 і до нових зустрічей!